Добрий день усім. Починаємо наш семінар, який присвячений вже іншому аспекту, який ми розпочали минулого разу про збереження і відтворення традиційного вбрання. І якраз сьогодні буде нагода трошки поговорити про те, що робити з тими знаннями, які ми мали би отримати, коли вивчали нашу таку от матеріальну культуру, зокрема, і пов'язані з нею елементи нематеріальної культурної спадщини. Тобто, насправді, на території Харківщини не так багато артефактів збереглося. Це складна проблема, і тому перша наша тема була присвячена саме ідентифікації, як визначити, як зорієнтуватися. Багато хто з нас, і я до певного моменту, не дивлячись на те, що цікавилася фольклором, народною культурою, дуже мало уявлення мала про те, чи можна взагалі якби зібрати комплекси харківського вбрання. І от тому сьогодні наша зустріч, вона має закінчитися оптимістично, тому що ми будемо говорити про шляхи відтворення і про те, які вдалі зараз вже є спроби реконструкції, впровадження таких традицій носіння красивого, гарного, дуже естетичного і дуже цінного з історичної точки зору традиційного одягу в сучасне життя. Але почнемо ми все ж таки з спроби познайомити, бо я впевнена, не всі тут достеменно знають, познайомити вас з комплексами харківського вбрання і спробувати, ну принаймні я спробую якийсь такий невеличкий аналіз зробити на основі таких моїх двох етапів знайомства з традиційним одягом. Перший етап – це були ще в моєї молодості експедиції, коли я доволі багато бачила тих експонатів, але я не була збирачем, я їх не купувала, я тільки роздивлялася. Ну, але щось в пам'яті відклалося. Тоді були цікаві повніші музейні зібрання, маленьких музеїв, маю на увазі таких неформальних, які існували при клубах, при школах, ми це все бачили, бо, ну, бачили, але не було ресурсів тоді фотографувати, але все ж таки якісь уявлення залишилися. А другий моє знайомство з цією темою вийшло таким примусово випадковим, коли я спробувала видати, вірніше видала альбом традиційного вбрання Харківщини, наробила там купу помилок. От, тому зараз це все якби ще така робота з перспективою, яку хочеться виправити, продовжити. І тим не менш, за десь 2 роки от останнього цього обстеження мені довелося дуже багато побачити речей. Ми з колегами, дякуючи допомозі, зокрема, Наталі Петрівни Олійник, продовжили і після. Вже люди знали, що я цим займаюся, приносили, дофотографували це все. І вийшла якась така, ну, більш повноцінна картина. Єдине, що вона в мене повноцінною вийшла по центральній і по східних районах Харківщини. Тому саме це я зараз вибрала своєю темою. Оце вам трошечки розказати про традиції народного костюму центральної Харківщини і східної. Тут народ, виявляється, трошки плутається, де в нас центральна Харківщина, де східна. Ну, східні райони зараз – це райони нашої війни, це Куп'янськ, Дворічне, Шевченкове, Ізюмський. От, а центральна Харківщина – це от золота наша середина, Зміївський район, Балаклія, Чугуїв частково і Первомайський. І також в мене трошки будуть зразки з Новодолецького району, бо вони вам покажуть, як мені от видається на даний момент, в нас є якась така, знаєте, ну, область трошки розрізана на дві половини. Та, що ліворуч, захід і захід-південь, про яку більше якраз розкаже наступний наш доповідач, пан Ігор Перевертнюк, от, то це традиція набагато ближча до полтавської, усім знайомої, щодо якої повно фотографій в інтернеті, і є вже багато спроб таких грамотних реконструкцій. А от оця наша частина, яку я от на даний момент тепер вважаю більш нашу таку специфічну і більш нашу характерну, вона насправді дуже мало відома. Єдине, що велика подяка проєкту «Спадок», який підніс на акценти стосовно балаклійського костюму, і тепер його всі знають, а хто не знає, то їздять в потягах «Інтерсіті», маю можливість звернути увагу і подивитися, як виглядає оцей специфічний такий комплекс, він дійсно достатньо особливий, і його нічим не сплутаєш. Сорочка, яка, можна сказати, ну, мені вже стала частково рідною, вона тут трошки не в ідеальному
такому стані відфотографована. Це сорочка з колекції Наталі Петрівни. Вибач, Наталя Петрівна, продаю твою колекцію. От, але це якраз такий абсолютно стандартний і показовий екземпляр, який от одразу рушить декілька стереотипів. Я трошки, до речі, була здивована, коли там прочитала от заповнені Google форми. Ну, я то розумію психологію людей, що їм проще відкрити статтю в інтернеті, щось скопіювати, вставити як відповідь. Але зараз ні на кого не натякаю, але зараз є можливість у авторів тих фраз подивитися, порівняти, наскільки далекі ці висновки від, ну, реальної картини, особливо якщо ви живете в цій зоні, от, про яку я зараз буду розказувати. От. Ну, звичайно, що наші старі сорочки, більш старі, да, вони полотняні. З тих артефактів, які попадалися в мої руки, ну, бо я спеціально плановано шукала все ж таки полотняні речі, це в основному в нас все ж таки конопляні сорочки. Більше сорочок на території Харківщини конопляні. Традиція висівання льону, обробки і просто навіть якісь там певні моменти купівлі ляного полотна фабричного типу, але все ж таки ляного полотна, вона практикувалася, але процент, ну так, на мій погляд, конопляних і ляних сорочок однозначно більше конопляних. Конопля росла гарно, її постійно вирощували. От, звичайно, в нас серед певних таких от зразків, що залишилися до нашого часу, от розумієте, я зразу буду вибачатися і не один раз, тому що насправді весь цей огляд, опис, він на основі не тої реальної картини, яка могла би бути. Ми взагалі її мало дуже розуміємо. Саме за того, що територію Харківщини пронеслося стільки нещасть, і плюс оці процеси індустріалізації, які нас захопили дуже рано і стирали все ж таки традиційну культуру, то ми об'єктивно не можемо зрозуміти всю ту картину, яка була в традиційному одязі. Ми тільки орієнтуємося на ті екземпляри, які чомусь залишилися в житті людей. А вони залишалися, от я наголошу, з декількох таких важливих причин. Наприклад, такого типу сорочки старші люди залишали собі на похорон, бо була традиція поховання в традиційному одязі. І дехто, якщо навіть втрачав абсолютно все в своєму житті, зберігав одну таку сорочку для того, щоб в ній померти. Це один момент. Звичайно, іноді зберігали сорочки, які були якісь сімейною реліквією чи пам'яттю. Ну, це психологічно знайомий всім процес. От, і враховуючи, наскільки важко тут було зберегти одяг, це дійсно не так багато таких було епізодів, і саме сорочка виступала такою річчю, яка несла цю пам'ять. Наприклад, спідниця чи керсетка, це вже було набагато складніше, це або зношувалося, або викидалося, а саме сорочка виступала таким символом сімейної пам'яті. Тому, як правило, це ще були якісь, ну, святкові сорочки. Тому більше сорочок, наприклад, от харківських, ті, що я бачила, фотографувала, вони всі додільні. Ви знаєте, що сорочки, да, от є двох типів: суцільні, тобто додільні, і зшиті з двох частин верхньої і нижньої. Нижня підтичка, вона була часто з грубішої матерії, полотна, вона могла замінятися. Ну, це із фізіологією жінки було пов'язано, тобто це була більш така брудна частина нижньої. Але от саме таких сорочок з підтичок, як відфотографувала і бачила, не так багато. Тобто зберігали люди все ж таки в першу чергу святкові сорочки. Ну, як бачите, от оце сорочка явно такі несе ознаки якраз, ну, старшої жінки, бо вона з глухою вишивкою, вона, ну, достатньо скромна. І вишивка білим по білому є, звичайно, такою, що в нас переважає. Хоча на ці тенденції, звичайно, впливала дуже сильно мода, вона завжди впливала на одяг і модні брокарівські мотиви, хоча вони завжди в кожному регіоні індивідуалізовані, теж мають свої якісь такі специфічні ознаки, я про це трошки буду говорити, і до них більше схилялося молоде покоління, і саме найчастіше все ж таки в брокарівських сорочках виходили заміж. Тобто таких екземплярів в нас теж дуже багато. Але ця прекрасна сорочка, от, зберіглася в такому вигляді, і в неї дуже багато моментів, про які мені хочеться поговорити. Ну, по-перше, у нас більше сорочок довгі. Якого просто не була жінка, ці сорочки довгі, вони аж по литки.
От, і також довгі рукава. Іноді ці рукави були настільки довгі, що я взагалі не можу зрозуміти, я там далі покажу, для чого такі довгі рукави. Якщо сорочка закінчувалася тоненькою підшивочкою, тобто не манжетом, ну зрозуміло, що рукави можна було підсмикнути. До речі, ця традиція носіння підсмикнутих рукавів, вона абсолютно, ну, вся лівобережна України, центральна, ну, не бачила на західній, я так думаю, що видно, що може теж є, але там просто інші крої сорочок. Тобто це в нас була такий спосіб носіння, коли довгий рукав, але його підсмикували, підгортали, так би мовити. Але от сорочку з манжетом, а в нас вони часто дуже зустрічаються, незручно підсмикувати. Тому мало би бути, ну, оптимальна довжина рукава, але тим не менше я зустрічала дуже багато довгих рукавів, і не завжди це можна поєднати з висотою жінки, тому що, ну, я, наприклад, не розумію, якого росту має бути жінка, якщо там рукав 70 сантиметрів чи більше. Давайте так, я буду розказувати, я включаю просто слайд-шоу, ви будете дивитися, тут доволі багато фотографій, а я буду говорити про своє. Як завжди мучають нас журналісти. А от скажіть, будь ласка, які орнаменти от харківські? От недавно в мене була тут дискусія і в інтернеті, і вживу. От насправді хочу одразу сказати, що в принципі, якби суто специфічних харківських орнаментів, ну їх просто немає, не може бути. Бо і орнаментика, і техніки вишивки, це все доволі таке суцільне поле, яке там, ну, більш-менш може бути специфіковане, але все ж таки завжди можна знайти щось спільне, особливо з сусідніми зонами. От, в принципі, загалом вишивка білим по білому, лištвою, вирізуванням. Для вишивки на рукавах сорочок в нас дуже характерні вертикальні лінії. І якщо і те ж саме характерно для сусідньої Полтавської області, де теж от позиціонується така вертикальні лінії вишивці рукава. Але єдине, що я можу так сказати, як так несміло зробити акцент на тому, що, наприклад, у нас ці вертикальні лінії тяжіють до якихось крупних компонентів. От як ви зараз бачите, така крупна лінія, ну, сосонка, дерево, щось такого подібного орнаменту, тобто яке покриває цілий рукав, а не більш дрібні елементи. В той же час, як оці брокарівські варіації у нас навпаки, на відміну від той же там Сумської області або наших же північно-західних районів Харківщини, вони більш прозорі, тобто букетиків не так багато по полю рукава, і вони його не покривають суцільно, і суцільно не зашита уставка. Ну, от я дивлюся іноді на ті ж там сумські там чи полтавські сорочки, вони прям повністю покриті вишивки. В нас це завжди такі от середні пропорції між білим полотном і вишивкою. Ще з таких от прекрасних деталей, які зараз у вас перед очима, особливо це характерно для східних районів Харківщини, це використання декорування черв'ячками. Черв'ячок – це мережувальна техніка, яка, в принципі, якою можна, ну, як правило, зшивають якісь частини, ну, от уставку з рукавом, наприклад. А в нас ці кольорові черв'ячки використовуються як декор. І або поверх шва, або взагалі навіть там, де шва немає. Тобто це імітація швів за допомогою таких, от ви зараз от бачите на екрані, чорно-червоних таких от переходів. Оце і є ці черв'ячки. Ну, звичайно, що теж, що привертаю увагу, що в нас немає такої з точки зору крою. Я вже казала, що сорочки з додільні з підточкою, але от основна така особливість, дуже характерна саме для східної частини Харківщини, це пришивання рукава по основі. Тобто рукав до станка пришивається не перпендикулярно, а уздовж. І отак от ви дивіться на фотографії, видно такі згини. Да, от, ну, станка, і це приводить до того, що на горловині набагато більше складок, бо уставка якраз вона трошки економить цю кількість тканини. І от, наприклад, наша пані Тетяна, яка буде теж сьогодні розказувати про традицію реконструкції сорочок, мені теж скаржилося, що доволі складно ці оформити горловину, коли так і багато тканини. От, ну, це наша така просто особливість. Ще безумовний характерний елемент, особливо він для балаклійських сорочок. Так, а що це куди, коли?
Ага, то якось якийсь брачок з фотографією. Особливо він для балаклійських сорочок характерний, вирізувані, яке завжди прикрашається такою акуратною, красивенькою якоюсь такою фрагментом вишивки хрестиком або тими черв'ячками по подолу. От, загалом теж можна зробити такий обережний висновок, що, наприклад, наші подоли майже це завжди або вирізування, або лиштва з вирізуванням. Практично немає в нас в цій зоні. Та не практично, а взагалі немає. Я жодної сорочки не бачила вишитою кольором, подол вишитий кольором. Тому коли кольорові подоли, це треба зразу думати, якщо це Харківщина, то це не ця частина, про яку я вам зараз розказую. От, дуже цікаво, що цей суцільно кроєний тип рукава з устовкою, який ще до того ж пришивається по основі, от він, о, оце якраз я дайте зупиню. От подивіться, ця сорочка здалеку виглядає як сорочка з устовкою. Насправді це суцільно кроєний рукав, і тут є така обманка, де черв'ячки от, і по швам зроблені, да? І вони, мов би, відділяють цю неіснуючу устовку від основної частини рукава, а насправді це одне суцільне полотно. От. І тут заодно видно ще одна деталь, яку теж можна вважати характерною. У нас майже всі сорочки з рукавами, які шилися з однієї частинки полотна. Про що я кажу? Полотно за стандартом ткалося десь приблизно 50 сантиметрів на станку, на верстаті. От. І це доволі нешироке виходить рукав, якщо його скласти вдвічі. В полтавській традиції доволі популярний на півтори ширини рукава. От далі, пізніше, коли з'явилося фабричне полотно або змога його купувати, або вже коли взагалі в радянський час крамне полотно, таке типу бязі, купували на сорочки калінкор, то там ширину рукава, ну, заради краси робили доволі широкою. У нас же всі ці старі сорочки, от практично вони всі або в одну ширину, або отут ви якраз бачите така підкрайна деталька, яка могла, ну, як правило, це з одної сторони вона підшивалася. Це виходить навіть скільки. Іноді це може бути 10 сантиметрів, тобто це чверть або 20 сантиметрів, тобто половинка ширини полотна, яка доточена. Тобто загалом рукав виходив не півтора, а 1,2-25, десь у такої ширини. От, ну, далі продовжуємо. Як я і казала, що манжети в нас теж доволі така от характерна деталь, тобто багато сорочок з манжетами. Манжети в нас не є якби обов'язковим елементом, але все ж таки характерним. Тобто я зараз вам перераховую сума цих всіх таких от ознак, вона може дати уявлення про те, як виглядала тут сорочка, і дозволити її доволі чітко ідентифікувати. От, наприклад, тут дивіться, крихітний такий був манжетик, і зараз ми, я думаю, що перебереться тут, от дійдемо до лиманських сорочок, де низ рукава оформлюється пухликами. І це теж доволі такий специфічний маркер от саме цього району. Там є і звичайні стандартні вишиті манжети, і все ж таки є отакі от збірочки пухлики. Ну, от це теж сорочка, яка ідентифікована як з Ізюмського району. Ну, десь приблизно, я думаю, що вона там до тої ж Борової, Шевченкова, десь приблизно це. І тут от якраз ви бачите підтичку. Хоча сорочка сама дуже виглядає святково, вона така, от, ну, скромний дуже такий стиль, але вона дійсно це, ну, прекрасний екземпляр, який теж є абсолютно для нас таким от типовим. От тут просто чудові наші, як ми так з гумором, наші вишивальці це обізвали тут ананасики, реп'яшки. Тобто є все ж таки узори, які, ну, доволі особливі, і їх можна прив'язати. Ну, принаймні, це можна говорити про те, що якщо воно наше, то щось таке особливе. Але ніколи не називайте такі узори якимись такими унікальними саме для нашої області. Бо повірте, якщо пошукати, то ви завжди знаєте в орнаменті, як і завжди знайдете якісь аналоги на інших територіях. Да, ось про що я ще не сказала. В більш якби пізній період з розвитком моди на брокарські тип вишивки, тобто такі от червоно-чорні орнаменти, в нас, як і у сусідній Луганщині, появилася мода на червоно-сині
варіанти. І це такі от сорочки, чітко в нас всі йдуть там Шевченківський, Бурівський, от трошки теж Чугуївський, Ізюмський район, тобто східні райони. От, в принципі, ну, коли говорять, що читаю там от в тій же статті, що з Вікіпедії здається навіть, що на Слобожанщині характерна багатокольорова вишивка. Я не знаю, що якщо чотири кольори це багатокольорова вишивка, то так, і то навіть не в одній сорочці, а в усіх разом. Ну, фактично, в нас вишивка представлена чотирма кольорами: це білий, червоний, чорний і ось фрагментарно в деяких місцях синій. От, якраз сорочок з іншими кольорами ні в центральній, ні в східній Харківщині я жодні не бачила. Навіть серед доволі пізніх все одно обмежується, як правило, цими чотирма кольорами. Так, зараз ми ще разочок пройдемося по нашим черв'ячкам. Оце дуже такий от характерний варіант декорування декору. І тут якраз я казала, що в основному вирізування і лештва, але ось, будь ласочка, вам і мережки по подолу. Ну, все ж таки, мережки по подолу у нас набагато менш характерні. От моїй бабусі полтавські сорочки виключно всі з мережками, там буквально одна якась трошки з вирізуванням. Це, я думаю, такі, знаєте, традиції, вони мали все ж таки дуже локальний характер. Вони залежали буквально там якомусь селі або поряд, ну, від певної моди, від того, що дівчата підглядала, як одна з іншою робить. Не було такого прям імміграції, да, якихось принципів. Воно і не могло бути, бо ці всі процеси, ну, завжди були зав'язані на якійсь там спільноті, де формувалася якась своя міні-така культура. І тому сказати, щоб, ну, причепити ці принципи до якоїсь більшої зони, ну, доволі важко. Ось ще одна сорочечка, якщо так погано видно, що вона червоно-чорна, тобто синя-чорна, синя-червона. От, і тут навіть от той же черв'ячок, він знову ж таки ще й там, де пухлики починаються. Ну, тобто є якісь нюанси такі, от, що в сумі ви все одно бачите ці детальки і бачите, що це наше. Це до проблеми ідентифікації. Я от про цей значок. У мене з нього були такі прям цілі дискусії були під постом моєму у Фейсбуці. От, і якось, ну, давайте так, на рівні гіпотези я вважаю, оскільки в мене був один факт, коли це підтвердили, що таким чином маркували приналежні сорочки якомусь члену родини. Наприклад, якщо сорочок було декілька вишитих біле по білому, щоб там під час прання там, чи там коли висушували, чи там хто брав одягати цю річ, щоб, ну, от таким значком могли промаркувати там сорочка, наприклад, старшої сестри чи щось подібне. Це той факт, який я чула один раз буквально. От, конкретно про цю сорочку я не знаю, бо приписувати цій спробі от хрестиком червоним вишити на абсолютно білій сорочці, ну, якісь такі оберегові значення, я взагалі не дуже сторонник таких от символічних трактовок. От ще можливо, була спроба додати червоний орнамент десь, і може людина пробувала, як це на нитках. Ну, але це найслабіша версія. Воно ж, якби вона і пробувала, вона просто випорола б це квіточку, і вона б, мабуть, би її не залишала. Тому для мене все одно це залишається маркування, бо ви бачите, яке це місце. Це під пахвами, і коли вдягаєш таку сорочку, ця червоненька квіточка абсолютно непомітна. Ну, якщо комусь дуже хочеться, щоб це був оберіг, то хай буде. Ми не будемо сильно сперечатися, але я трошки практичніше дивлюсь на ці речі. От. Ще, ну, от, я про так типи орнаменти дуже вам коротко і без деталі розказувала. Ну, зверніть увагу на цю балаклійську сорочку. Так, це теж балаклія, не та, яка з вирізуваннями, з розкішними геометричними орнаментами. Це, власне, як варіація брокарівського орнаменту, ну, зокрема, на уставці це точно. От, але ці пташки теж такі от, ну, зроблені в такому ж дусі. От, тут видно, що це половина сорочки. В нас оця основна частина називалася станок. В нас не використовували ніколи слово куцик, як це зараз в перекупах практикується. От, ну, це слово, мабуть, і народилося десь не в нашій зоні. В нас це просто називалося станок. Станок і підтичка, якщо сорочка з двох частин. От з такими чудовими пташками. От, практично нема зразків чоловічих сорочок. Їх настільки мало, і
Ну, дійсно, можливо, що завжди стосовно одягу саме жінка виступала таким от консервативним таким от елементом. І ми бачили десятки фотографій, де вже там в радянські часи хлопець в цивільному, а дівчина в народному костюмі. Це, ну, якби давно вже століттями прям так і складалося, що саме жінки більше зберігали оцей от такий стиль наближення, да, до народного костюму. Тому кожна така чоловіча сорочка, вона викликає питання. У нас це практично завжди щодо цієї, взагалі є версія, що це з російського села. Я тут особливо нічого такого не бачу, тому що тут стандартний такий крій. Тут, правда, вона з таким підкроєними з кокеткою, якби, от, але це, ну, практично вже така сучасна сорочка з стачними рукавами. Ну, тут крій чумачка, тут от видно, там я далі просто покажу. Наші чоловічі сорочки теж вони були з манжетами, іноді без, таким от доволі високим комірцем, широкими манжетами, і була або планочка, або така повноцінна манишка, так звана, вишита. Ну, тут ви бачите, це не косоворотка, так що я думаю, що все ж таки українська сорочка, та може помилилися, що її віднесли до російської, хоча могла бути і російська. Ще от я там декілька було вже фотографій, ви бачили, як в нас декорувалися пазушки. Пазушки в наших сорочках цієї зони були доволі великі, але були більш такі скромні дівочі версії. Ну, їх дійсно називають просто поки жінка молода, поки вона там не виходить заміж, то не було необхідності робити таку велику пазушку. Вже коли жінка годувала, то, звичайно, довга пазуха практично до пояса, вона була, ну, виправдана і просто необхідна. От. Але от декори різні були. Там і різними мережечками, обшивочками, такими різними кольоровими швами декорувалися пазухи. Ну, але, як правило, більшість пазушок в цій зоні не вишита. Тобто просто скромненький декор може бути, але такої прям широкої манишки на от жіночих цих пазухах не вишивали. Це тому, що зараз ми скоро перейдемо. Вибачте, я можу трошки довго про сорочки, тому що все ж таки в нас, в нашій кліматичній зоні, майже завжди сорочки носилися з верхнім плечовим одягом, тобто з керсетками. Так, зараз я от ще покажу цей екземпляр, про який ми теж недавно згадували. Це якраз Нововодолазький район, і це вам приклад, коли червоно-чорна вишивка, не брукарівська, все ж таки типу, це лиштва, і тут техніки такі от геометричні, такі узори. І це доволі давній такий от принцип, ну, роботи з нашими кольорами і техніками. І отут вже появляється такий дуже характерний для більш західних районів Харківщини принцип з'єднання через. Ой, пані Тетяна, підкажіть мені, це той же черв'ячок, да? Я вже забула. Тобто з'єднання уставки і рукава. Отаким от способом, і плюс пухлики. І, в принципі, це майже масово повсюди, от на всіх валківських, новодолазьких сорочках, і далі туди на захід, і трошки північний захід, от така от саме техніка з'єднання рукава. До того ви бачили, що там все ж таки були повністю пришиті рукави. Так, ну тут, мабуть, навіть бачили, да, що от черв'ячком ластовичка, і от це ж та частина рукава, яку взагалі ніхто не бачив, але все одно вона так от красиво декорується цим черв'ячком. Ну, такий, до речі, от це теж була клійська сорочка, класичний такий зразок брокару. Тут крупні букети, але все одно вони такі рідкі, да, не заповняють повністю рукав. І ще я хочу сказати, що от я казала про довгі рукави, в нас ще зустрічаються надзвичайно довгі сорочки. Надзвичайно. Просто уявити, що людина такого росту дуже важко. Можливо, була якась теж традиція, ну, підсмикування на рівні поясу, що, ну, якщо сорочка майже 150 сантиметрів, то якого ж росту там має бути жінка, щоб вона нормально носилася? Так що отакі справи. Так, все. Я вам, мов би, таке все суттєве, те, що я вважала необхідним тут сказати. От, до речі, от на Чугуївській, це колекція Чугуївського краєзнавчого музею.
дуже багато сорочок, де черв'ячок отак от від кінця рукава, отак трошечки ще декоровано от в цій зоні. І це там от саме така специфічний такий елемент, який, в принципі, можна сказати, що чугуївська сорочка, от вона цим виділяється. Так, добречко. Тоді переходимо до іншого типу одягу. З поясним одягом у нас теж не дуже все весело. Доволі таки мало залишилося цих речей, тому що спідниці зношувалися практично до нуля, тому що це були речі, які можна було виміняти, продати, і в Голодомор це все пішло з сімейних таких от наших колекцій, воно все пішло куди. Тому будь-яка така річ, яка ще зараз є, вона теж дуже цінна, хоча тут, як правило, такі більш практичні речі. Ну, про харківські плахти ми можемо забути, їх, крім згадування про них, ми і деяких екземплярів, які, наприклад, я не можу теж ідентифікувати як харківські, а лише гіпотетично про це думати, є там колекції історичного музею, це з тої колекції, яку ще збирав Сумцов, і до якої була втрачена картотека. І тому там, хоча ми розуміємо, що це речі слобожанські і певного давнього періоду, але немає відомості, звідки вони саме. От. То говорячи про цю зону центральної і східної Харківщини, я просто покажу вам декілька типових таких от речей, які однозначно наші, бо це, ну, з родинних рук, і воно підтверджено, що наше. От такий фартушок вже доволі пізнього періоду. Певною мірою такі фартушки появилися як мода на копіювання світського одягу. Ну, народ їх декорував в своєму стилі, така скромна вишивка. Ручна вишивка, тут гладь така звичайна, тоненька, але так вишикано зроблена. От з характерних елементів це кінцівочки вишиті, і вони могли бути, наприклад, мені про це розказували і показували у Дворічанському, Шевченківському районі. Оці хвостики могли бути ще ширші, тобто позаду це був такий окремий декор, який зав'язувався бантик, і оці хвостики вишиті отак от висіли. Спіднички в нас більш давнього періоду. Звичайно, коли жінки там були багатші ще до радянських часів, то це було гарне якісне сукно. Але подивіться, в нас особливого такого прям супердекору не було на спідницях. Скромні складочки, іноді вистрочка машинна, іноді така смужка з пліса. Тут і на фотографіях старих ми теж саме бачимо. Тут більше грало значення, ну, доволі дорога за тими часами. Це могло бути там рипс, чи там якийсь там, ну, може, і тафта. Я так бачила іноді блиск якийсь, я можу тільки якби здогадуватися по фотографіям. Але самою типовою така є от класична просто спідниця з кубового ситцю чи сатину, от з такими характерними букетиками. І дивно, що версії таких спідниць зустрічаються і в тому ж Краснокутському, Богодухівському районі, і в Балаклійському, Ізюмському, і так далі. От, до речі, зразок плахти, яка з колекції Сумцова. От, з цих плахт навіть там цілі плахтові полотнища, які, можливо, нарізалися і продавалися от, у вигляді плахт. А оце, до речі, безумовно, наша Слобожанська, тільки дуже шкода, що не зрозуміло, з якої частини Харківщини плахта, бо там я потім скажу, який є характерний декор. От знову повертаємося до цієї ситцевої, у даному випадку, спіднички. Для таких більш легких тканин додавалася внизу оборка, рюш. Вона також підкреслювалася лінією якоїсь там плисової стрічки, вістрочки. І це дуже-дуже, це такі темно-сині, ці кубові ситці сатини для спідниці дуже характерні. На екрані ви також бачите пояси і кармани. Щодо кармана, який мількнув, я потім на ньому зупинюсь, це абсолютно така наша версія кармана з села Киселі Первомайського району. Дуже красива вистрочка. Його вже багато разів і сучасні майстрині повторили, і це радує, бо він, ну, привертає увагу. А більшість карманів, які ми інші бачили, вони були більш такої простої форми. І все ж таки карман
іноді взагалі ховався під спідницю. Він не завжди був таким декоративним елементом, але коли був декоративним, то я не скажу, що в нас якісь такі особливі шикарні вистрочували кармани. Його була основна функція – це там зберігати якісь там дрібні грошики, насіння, щось таке, щоб мало бути під рукою. От, називали нас це саме «карман». Хоча в давніх там щедрівках, колядках зустрічається слово «калиточка», але от, ну, останні століття ми вже чули слово «карман». І ще була така хороша, конструктивна характеристика, коли казали «карман на 3 пальці», «карман на 4 пальці». Пальцями, зараз я повернуся, щось в мене тут, вибачте, глючить трошки все ж таки з цими слайд-шоу. Ось, ну от оцей карман на 3 пальці. Я тут вам ще і зворот показала. Пішивався він таким звичайним скомним полотном, і оця окантовочка з якогось контрастного. От, ну тут він розкішно вишитий. А були просто однотонні, без всяких декорів кармани, які от максимум таким от контрастним кантом оформлювалися. От, а цей карман це просто, звісно, шикарний такий дуже у нас зразочок. От, цей фартушок, ну, у мене є великі сумніви, що все ж таки він наш. Але запевняли, що наш. З Нововодолазького району, з колекції наших колег Ольги Тетяни Коваль з гурту Вербиченька. От, і, ну, все одно, якби, якщо думати про те, які були фартушки до старих плаг, то вони приблизно, мабуть, були такими. І тут для тих, хто зовсім не знайомий от, з народним костюмом, може буде питання, а чого тут ткан закінчується на цьому рівні? Не тільки тому, що економили більш дорогу тканину, а тому, що такі речі носилися виключно з керсетками і до стегон цю частину фартушка прикривав верхній плечовий одяг. Я ще не сказала, що спіднички в нас були широкі, але не прям настільки сильно широкі. Хоча багато разів згадується, що там на 7 пілок спідниця була. Це дійсно, враховуючи там ширину. Тоді стандартно, та вона і в радянський час ситься десь 80 сантиметрів. Це була величезна ширина. От. І ну, з такої ширини шилися тільки дуже святкові спіднички, а ті, що носилися щоденно, вони були, як правило, на 3 пілки. Оце була така стандартна ширина. У нас існувала і вираз такий, і традиція. Ось, до речі, карман на 4 пальця. Ну тут більш він, бачите, такий, от, ну, але теж гарний, да, виглядає. Чорне, червоне, прекрасно виглядає. У нас була традиція підшивати та й по всій Україні, щоб зберегти край, щоб він там не псувався край подолу, підшивати якоюсь більш товстенькою, простенькою тканиною. От, і називали це під щіточку, спідниця зі щіточку. А чому? Та тому, що насправді спершу це і була така спеціальна тасьма, яка виглядала як щіточка. Господі, я її хотіла вам тут показати. В мене нема просто зразка з конкретно такої спідниці, але ну, не додала я цей екземпляр. Дійсно була така маленька тесьма, яка закінчувалася щіточкою, її вшивали в край спіднички, і вона захищала оцей згін тканини, і він не обтріпувався довгий час, там, бо ці всі речі, навіть такі речі з ситцю, все одно носили роками і дуже-дуже довго. Говорячи про плечовий одяг, я хотіла зразу вам сказати, що є доволі такі 2 специфічні моменти, особливо для якраз от Центральної Східної Харківщини, це декорування зубців, застібка зубець і декорування в'юнком тасьмою. Але ще, як виявилося трошки пізніше, я сама не зразу на це звернула уваги, специфічний крій наших складок. В нас складки не такі, як, наприклад, ті ж сусідні Полтавщини. Ну, там-то вони, я теж їх знаходила як варіант, але в нас воно це масово, і буквально на кожній керсетці в нас саме такі робилися складки. І зараз у мене була колись навіть сперечання, там дискусія з однією людина, яка відшивала слобожанську керсетку, я звернула увагу на те, що вона не так зробила ці складки, зробила її зауваження. Вона мені не повірила, і я от зняла таке відео. Це на екрані зараз буде керсетка з села Лиман. І у нас ці складочки
Ну, по-перше, їх було набагато менше кількість, ніж Полтави. Як правило, у нас це всього там три, іноді рідко дуже це п'ять. Як правило, це завжди всього три ці складочки. От. І вони кроїлися отаким от конусом. В той час, як більше складок, в принципі, з трошки якби розклешеного такого, да, от шматка тканини, і закладалися майже ну, однаково по довжині. То тут ви побачите на відео, що по суті це складка, це вшивний конус, і головне, що вона складалася особливим способом. І, от давайте спочатку подивимося відео, а потім я розкажу про цей спосіб. Оце центральна складка, як би сказати, ну вона одинарна, просто вона ще має згин посередині. Якщо її розкрити, Юля, розкривайте. Оце згин посередині залишається, да? І два ребра. Ну, тобто виходить три ребра. Якщо її зовсім розгладити, ви розправляєте повністю, виходить конус. Просто він внизу широкий, а вгорі усічений трошечки. А тепер покажіть, як воно з вивороту. Перевертайте її, як там закріплено. А там оці два згина, що на лицьову сторону, да, вони отак от закріплені отаким от чином. Все. І от це, що я і мала на увазі про конусовидну складку. Тепер я вертаюся до фотографії і хочу ж вам, власне, показати, як наші керсеточки виглядали. Керсетки виглядали доволі, якби все ж таки, можна сказати, однотипно в цій зоні. І це пов'язано з тим, що керсетка не шилася вдома. Цим займалися професійні майстрині. І ну, певна була якась така, да, от однакова тенденція. Хоча, звісно, є дуже-дуже різні є там зони, є свої нюанси. Ну, ось перед вами абсолютно типова харківська керсетка з плісу, застібкою з зубцями. Причому, от, якщо на Полтавщині ці зубчики теж присутні, але вони більш такі, я запускаю слово і буду розказувати, але вони дуже часто грають декоративну роль, то в нас майже завжди застібка зубці, вона реальна. Тобто це застібка або на крючках, на гачках, або на пуговичках. От, але вона завжди виконує свою практичну роль. Ось ви в переміжку тут бачите буквально єдиний екземпляр чоловічої чумарки, це з Дворічанського району, але це теж доволі такий пізній, там вже ну, початку ХХ століття одяг, який шився із крамних тканин, і керсетки всі, само собою, за виключенням підкладки, теж шилися не просто з крамних тканин, а з таких дорогих, тому керсетку шили там, ну, їх декілька було і на довгу кількість років. Тому це була така дорога річ, яку звичайно замовляли професіоналів. І деякі наші оці майстерні, ну, настільки були високого рівня, просто прекрасна, абсолютно така, знаєте, ну, креативний, я б сказала, підхід до декорування, коли такі фантазії, настільки тут велика кількість вистрочки, дуже таких вишуканих деталей. От ви зараз, поки йде слайд-шоу, бачите, що ще на сатинових керсетках краї, тут, до речі, ж в підбірці не лише керсетки, тобто одяг без рукавів, але йдуть і юбки, і свитки. І для цього видягу одягу з рукавами у нас дуже часто використовувалося слово кохта, кохти. Причому в деяких районах кохтами називали і власне керсетки. Вони просто казали літня там кохта без рукавів, чи там більш тепла, зимова. Ці види одягу підбивали ватою і вистрочували, утеплювали, і вона використовувала функцію аналогічну сучасному демісезонному одягу, тобто пальто, в принципі, навіть на невеличкий мороз, якщо це там така, ну, тепленька була вата прошита. І в залежності від товщини, от максимально її декорували. Декорували також, от ви бачите, на це і свитка з сукна вже справня, і теж вона трошки відстрочена і плисом віддекорована. От. Ну, але найбільше фантазія і
такі художні пориви, вони, звичайно, проявлялися на декоруванні касеток. От ті складочки, про які розказувала, тут я дала декілька фотографій вивороту для того, щоб ви побачили, що оці специфічні складочки, які в нас ребром виглядають, тому що вони з зворотньої сторони повітряні, вони не закріплені, вони не зафіксовані на лінії грудей чи талії. До речі, від талії розширення у нас практично нікого немає. Я пам'ятаю, скільки було дискусій, що це там люди повиростали, то воно раніше було на талії, а тепер ні. Ні, точно ні. У нас оці всі корсетки і свитки розширювалися, складки формувалися вище лінії талії. А навіть тоді, коли це треба було забезпечити отаку от, ну, звисання, щоб оці ребра складок не псувалися, то а спинка, щоб прилягала красиво до тіла, то всередині прив'язували вірьовочки, вшивали в бокові шви, які зав'язувалися під грудьми, то ці вірьовки практично от вже під пахвами пришивали для того, щоб давати можливість оцим складочкам отак звисати. Оце, до речі, перед вами прекрасна така от лиманська кохта, сатин, але прошитий і прострочений. І дуже він так, ну, от, красиво виглядає, навіть це така стара в мене річ, і все одно вона видно, наскільки вона святково виглядає, хоча це, в принципі, якби найдешевший був варіант одягу, бо це був звичайний сатинчик. В Лимані була оця специфічна така, я більше ніде такого не зустріла, декорування пуговичками. В них і попереду такі пуговички пришивалися, і позаду. От. Ну і відомий всім стиль балаклійсько-чугуївських керсеток і кохти з такими от шикарними орнаментами. От тут вже просто безкінечна варіантність, практично ніколи не можна було знайти річ з однаковими якимись повторами. От у такого типу кохти є, ну, нема точних даних, але є підозра, що це все ж таки з російських сіл, бо саме в них такі от сильно розклешені і більш скорочені речі носилися. Але і в російських, і українських селах, отут видно по горловинці, там ще далі будуть фрагментики, вернемося, ось тут от по краю, ну, як би сказати, передньої лінії застібки, практикувалося таке декорування куточками, складеними з того ж сатину, складалися куточки і вшивалися. І край рукава, і горловина, і застібка могли декоруватися ще такими куточками. От тут ще раз прекрасно видно, які от, як оформляли ці висячі складки для того, щоб вони висіли ребрами по спинці. Оце якби запам'ятайте, точно такий момент, по якому доволі легко плюс до декору тесьмою в'юнчик і зубцями легко розпізнати. І навіть не просто Слобожанську, а саме харківську касетку. Хочу сказати, що от більш такі от давні екземпляри касеток шилися з дуже таких доволі дорогих тканин. Тут це не атлас, це такий от вовна, шерсть дуже високої якості, вона з таким прям блиском, ну таке тонке сукно, дуже якісне. От, і я просто уявляю, скільки вони коштували по тим часам ці речі. От, та і ці речі звичайного сатину, але так от вистрочені, звичайно, були дорогими. Тому можна сказати, от, може цьому моменту ми все ж таки завдячуємо, тому що зберіглися ці речі і передані були свого часу в музей, тому що люди розуміли, яка це велика цінність. Так, трошки про прикраси. У нас дуже мало насправді зберіглося прикраси головних уборів, навіть хусток, таких от достовірно харківських, у нас теж зберіглося доволі мало. Всі ці речі, це, як кажуть, знаєте, ну, розходний матеріал. Якщо ювелірні вироби все ж таки, ну, мали цінність, з ними просто розставалися в першу чергу, коли такі скрутні часи наставали. Тут сперечання йдуть про те, що як послухати наших колекціонерів, там тих же духачів, наприклад, так як такого харківського духача взагалі нічого подібного немає. Ну, це ж насправді, розумієте, не може бути. Той духач, який от більше на фотографіях старих
присутній, а особливо, якщо подивишся от фотографії старої харківської інтелігенції, то там так званий воронівського типу дукач, але він очевидно, що харківський, бо в побуті він тут широко використовувався. Хусточки, ось зараз на екрані, такі от простенькі, ті, що вже люди виготовляли самі. От в колекції, щоб залишилося дуже багато таких от старих хусток, ну практично окремі екземпляри, зараз їх побачите. А взагалі, от я сюди додала в цей розділ наших декілька старих фотографій. От, оце молода весільна пара. От ви бачите, яка кількість прикрас. Ви бачите нашу з зубцями корсетку, юбку без поясу. До речі, пояси в нас практично вже ну на початку ХХ століття з одягом дуже мало носило. Тому ті, які я там показала в тому розділі з колекції Сумського музею, вони в мене викликають сумніви, наскільки вони наші. Тут на старих фото, якщо я бачила пояси, то, до речі, от дівчата вдягали оці руські, російські пояси, які на ярмарках продавали в рулонах і, знову ж таки, в фондах історичного музею імені Сумцова є такі рулони, прям поясів, які відрізали і продавали. От. Ну, це вже не практикувалося на рівні виготовлення вдома, тому я, наприклад, з поясами така, ну, доволі темна для мене історія. Практично на всі фотографії ми бачимо комплекти вже без поясів. А от з прикрасами дуже шкода, що ми так мало маємо насправді, от, реально на що це подивитися. Тут, якщо збільшити цю фотографію, видно, що тут оці ряди дукачів з сердечками. От. Це теж, очевидно, характерний для нас тип дукача, який його там більше відносять до південних районів, ну, до Харківщини, Донеччини і ще південніших районів. От. А на рівні. Так, зараз хусточок. У мене воно якось розбиває. Ось, отут теж не дуже якісна фотографія, але видно, що тут колосальна кількість дукачів. Причому ці дві весільні пари, вони ще і поверх дівчата дукачів ще і оце блискуче намисто, лускавки так звані надягли. От, і тобто, ну, це була норма для весільного вбрання. Не лише там все своє, що є, а навіть по сусідах збирати, щоб дуже пишно виглядала саме комплекс прикрас. І тут, до речі, по ходу замічу, ви як бачите, і ті ж кролевецькі рушники в нас теж практикували, їх так зав'язували ще тут цікаво на ці фотографії. І головний оберег все ж таки весільний вінок, і це була така цікава в нас знову ж таки дискусія з Ігорем про той епізод, коли спадок циклі весілля використав у якості головного бору. Зараз це ж покажу вже власне пов'язку, яку після зняття вінка вдягали молодій. От, ну ми ще в стадії розбираємося, але ми з Наталією Петрівною рахуємо, що це якась ситуативна помилка, може, якась просто якби збій в пам'яті у конкретної жінки, яка от подала таку інформацію, а насправді фотографії і дають трошки інакшу картину. Ось фрагменти наших дукачів, які колекціонери називаються дукачем воронізького типу, але я не вірю, що в Харкові не було майстерень, які самі не виготовляли такі речі. Однозначно вони їх тут виготовляли, бо саме такого типу прикраси ну, масово зафіксовані на наших фотографіях. Трошки взуття колекційного, ну, такі от черевички, вони дуже схожі по всій Україні, чоботи старі, це колекція Сумцівського музею, і ці речі, в принципі, були, отакі чоботи називали чорнобривцями. Ці такі речі, ну, більш-менш носилися по всьому Лівобережжю, по центральній Україні. От, це взагалі от штучні, це дитячі чоботи якогось багатого панича. От, в них там є абсолютно такий документ цікавий, тобто відомо, хто виготовив, коли. От, і зразки старих вовняних хусток. Не Павлов Посад, а такі, як колись раніше нас побутували. Про виготовлення таких хусток тут десь близько, я нічого не знаю. Скоріше за все, були вони завезені. Це, до речі, от намисто було, хоч і позначено, що з Валківського району, але от ці дукачі сердечками. Ось, давайте я тут зупинюся. Це відома наша фотографія, яку ми використали і в виданні вбрання, і якраз от видно дві пари, да, було сперечання, де молода, а де дружка з боярином. Ну, ось же молода.
бо вона ну, як ми рахуємо з Наталією Петрівною, після весільному вже головному уборі, отака пов'язка, хустка, на яку пришивалися дві квіточки. Квіточки ці робилися з стрічок, там декорувалися пуговичкою. А от вінок на друшці, просто подивіться, шикарний абсолютно. І якщо тут роздивитися, тут він з пір'ям. Про що, в принципі, в наших теж давніх і колядках співається, і це прекрасно, що збереглося фотосвідчення такого вінка. Ну, у всьому іншому, це вже доволі такий пізній варіант вбрання. У дівчата в цих брокарських сорочках, тут це блискуче намисто на шиї. Хоча там під намистом он видно, якщо уважний зір розгляне, і ті ж самі дукачі. Тобто, отакий був вигляд балаклійських святково вбраних дівчат і жінок. Так, стоп, я не то хотіла зробити. Щас. Ось ці ще раз дукачі з сердечками. І оце я вам покажу. Це монетка з сережок, копієчка, в якої просто відкріпилася, ну, от, власне, сама дужка сережки. От, тобто до таких дукачів вдягали отакі от копійчані монети. І були просто дукачі підвіски, які можна було або на шнурочці, або на стрічці носити, або вони на намисто теж вішалися. Так, ну ще раз. От, власне, це ми просто склали. Отак виглядав повністю оцей дукач так званого воронізького типу, який ну, доволі популярний був на нашій території. І буквально одну фразу я скажу про традиції російського вбрання. Як ви знаєте, особливо на території того ж Зміївського, Балаклійського району дуже багато було сіл з російським етносом, тобто переселенці ще часів оборони, побудування другої української оборонної лінії, так званої. От, які теж зберігли свої традиції, чого я піднімаю цю тему на фоні наших таких подій, щоб не плутали. Бо дуже часто в інтернеті от Слобожа, харківська там спідничка. А ми бачимо не просто харківську спідничку, ми бачимо спідничку з російського села, яку видають, продають або про неї розказують як про елемент нашого українського вбрання. Ну так от скажу, що між російським і українським комплексом існувала все ж таки суттєва різниця. Знову ж таки, я вам тут зараз запускаю трошечки, тут я підібрала фотографії. Це в основному фотографії з Зміївського району, так звані холодайки. Тобто такі речі в українських селах, які навіть були поряд, не носили. І от, наприклад, комплекс села Охоче Нововодолазького району, який дуже похожий так здалеку, да, от на українську, але є багато елементів і деталей, які легко дозволяють відрізнити, що ці речі все ж таки от зупинюся. Дивіться, мов би така сама керсетка. Ну, є один елемент, по якому одразу оці курячі лапки, от таку вистрочку саме росіяни ну, практикували в російських селах. Хоча, звичайно, сусідство таке не могло не взаємовпливати, і було дуже багато. Ну, тобто, все одно ці речі не можна називати українськими. Вони виготовлені за трошки іншими орієнтирами. Починаючи з того, що, наприклад, у росіян практично завжди сорочки були з льону. Я ще сама ще коли приїжджала в Старовірівку в старі часи, була дуже здивована. Там існувала така культура ткання льону. Настільки тонко вони ткали, і воно вперто, хоча він гірше в них ріс, це розказувало ще старше покоління. Все одно вони ткали льон, тому що там, коли вони звідки їх переселили, ще там 150 років до того, ну їх предки привезли цю традицію, вони нею дотримувалися. І інакше абсолютно виглядали ці сорочки. Навіть коли люди перестали виготовляти цей льон самі, то вони купували щось аналогічне. Отут, мов би, похожі складочки. Да? От, в принципі, ну, є, звісно, спільні речі, особливо коли це йде про крамний одяг. От. Але все ж таки от, трошки є характерні деталі, які дозволяють відрізнити. Більше це видно. Оце не дивуйтеся, ми фото теж використали, але це теж росіяни. Тут взагалі настільки видно, близько видно, але все ж таки є деталі, ну, там вже немає часу про це розказувати. Це фрагментики
комплексу села Петрівське, але це вже такий адаптований, ну, в радянські часи реконструйований варіант їхніх елементів костюму. І все одно, от, ну, ви бачите, що, наприклад, оці горизонтальні лінії, підкреслена інакше талія, ну, звичайно, головні убори, інші типи сорочок. Теж річ з російського села, сусіднього з Лиманом, дуже похоже. Але от силует інакший. Це просто, ну, конкретно люди вже знали, про що розказували. Це частково тут не зовсім правильно скомпоновано. Зліва це абсолютно достовірний комплекс села Руська Лозова. Малі, там великі проходи росіян. Оце сарафанний комплекс, тут, звичайно, ні з чим не сплутаєш. А оце нижня частина Сумської області, теж це там російські села, але просто я тут її взяла для того, щоб вам показати, що да, от трошки схоже тут, і вишивки куточком, але от тут є такі, от, наприклад, стрічки на талії. В нас отак от не прошивали всю талію на юбках, на керсетках. От. Ну і сорочки, звичайно, вони інакше виглядають. Оцей фартушек, це теж такими зубчиками, це теж російське село. Це передане нам було, ну, от від людей, які конкретно це знали. І ця от холодайка, така ж ситцева, це просто, щоб ви розуміли, що пояси російські, вузенькі, з такими от специфічним декором хвостиків, це теж балаклійські, там сусідні з Мійським районом. Оці, наприклад, спідниці в Новодолазькому районі, в російському селі, вони теж казали, що це відрізана частина нижня сарафану. Далі, пізніше, вони вже виготовляли такі спідниці, але з такої тканини, наприклад, наші спідниці не шилися ніколи, і оці декори в кінці, от тут сарафанні, власне, декори, вони ще залишилися, а, ну, люди вже в більш такі скрутні часи просто вже адаптовували одяг, як вони могли. Ось я ще показую, це вже з крамної тканини, але, в принципі, на тонкому льоні вони теж так вишивали. І хоча тут є дуже, мов би, і багато спільних із нами моментів, а ви бачите, що інакше абсолютно виглядають ці сорочки, така більш дрібна вишивка, трошки інакша орнаментика. Ну, я тут до кінця не сфотографувала. Це варіант сорочки з Чугуївського району, от такими вже з широкими рукавами, з комплектом. Здається, це чи Гракове, чи Тернова, щось таке. Я забула, яке село. Ну, тобто ці сорочки вже, бачите, вони вкорочені, вони під спідниці вдягалися, і знову ж таки їх неможливо сплутати з українським комплексом. Так. Ігор в нас минулого разу приймав участь, але ще раз представлю, колекціонер, аспірант Інституту народознавства Національної академії наук України, який обслідував, їздив в експедиції, теж в курсі наших комплексів вбрання, але цього разу він взявся освітити якраз комплекси вбрання північних районів Слобожанщини кінця 19-го, початку 20-го століття. Ну, я то по хронології говорила приблизно про цей же період часу, але він тепер буде розказувати про іншу частину, куди, я сподіваюся, трошки і Харківщина увійде, правильно? Так, зовсім трошки, насправді там не також прямо Добре, комплекс, а добре. Тоді просто приміщення. надаю вам слово. Давайте. Так, добрий день всім. Дивіться, тут в основному будемо мовити про Сумщину і частково там про окремі речі, які взагалі відомі там із Богодуківського і Краснокутського районів. Звичайно, можливо, пані Галині більше відомі там речі із тих районів, може, вона має якісь Ні, додаткові матеріали. я одразу стрягну. Ні, от в тому то й річ. Я дещо там бачила, але настільки фрагментарно і мало, і настільки мене засмутило, що, ну, те, що я бачила, воно таке все різне, я не можу скласти. Єдине, в мене було позитивне враження, коли я в фондах історичного музею нашого Сумцьовського, я надибала, ну, це мені підказала Ольга Леонідовна Лисенко, дуже їй велика подяка, що були декілька серій експедицій в село Мурафа в 50-60-х роках 20-го століття. І вони в декілька заходів там викупили багато речей. І оце дуже цінна річ, коли ви бачите точно, що це там штук 30 речей з одного місця, ви вже як більш-менш можете зрозуміти, що це, ну, достовірна традиція, факти. Але ті речі були ще з таким нюансом, вони якби вже такого, знаєте, перехідного періоду, там багато таких світських елементів, вони не всі там супер такі традиційні, там якісь такі шиті. Тому, чесно скажу, я ту традицію дуже мало знаю. Так що вам слово. Власне, ось у нас зразки з Богодухівського району, ось це сорочка ліворуч. Це у нас, власне, та сама мурафа.
От це фотографія, вона продавалася, ця сорочка на аукціоні одному. І що я хотів би на що звернути увагу? Чим воно кардинально відрізняється, наприклад, від тих самих південно-східних районів Харківщини? Тут рукав ніколи не пришивається по основі полотна вздовж станка, воно пришивається тільки до підкарм'я. Тобто уставка пришивається ось так. Уставка сюди, рукав сюди. От. І дуже часто все ж таки, ось тут питали, щойно було питання у чаті з приводу пухликів. Пухлики – це оці складочки, де верх рукава пришивається до уста. Оце пухлики. І тут, власне, на півночі вони в Духівському, так і в Охтирському, і в Великописарівському районах, вони такі дуже специфічні, там будуть далі трошки кращі фотографії. Вони багаторядові пухлики, карасики, от, власне, у Великописарівському районі. Мені таке слово попадалося, їх називали. От. Далі у нас тут фотографія є, це Борис Грінченко із сім'єю, це вони в Богодухові, і ми тут можемо бачити, знову ж таки, типова слобідська корсетка з зубцями, вона не така довга, як зазвичай це там південно-східних районів, вона значно коротша. І на сумських, власне, корсетках це простежується, хоча сумські, харківські, зараз ми це розділяємо, це був от Великописарівський, він, власне, і був, відносився до Богодухівського повіту Харківської губернії. От. І такий цікавий зразок, це у фондах Національного музею архітектури і побуту України, це сорочка із села Полкова Микитівка Богодухівського району, ось таким синім кольором вишита, що якби схоже на Гадяцький район Полтавщини, от, але тут сама сорочка пошита не так, як в Гадячі, і тут відсутні елементи такі, які часто зустрічаються взагалі в гадяцьких сорочках. Тобто про цю сорочку конкретно можна говорити, що вона, скоріш за все, місцева, просто що і синій колір тут також використовувався. От, і далі. Це у нас зразочки ще корсеток. Це корсетка, ось це село на півдні Сумської області, прямо на самій-самій межі з Богодухівського району, так що там прямо село в село переходить, здається. Це у музеї Івана Гончара зберігається ця корсетка, як бачите, теж тут є ці зубці характерні, сорочка не двоє, корсетка недовга, і ось така оздоблена цим в'ючком таким хвилястою такою тасьмою, от червоною і білою. Фотографія така собі, просто дівчата із музею Івана Гончара не встигли мені зробити нормальну фотографію, тому це з інвентарної картки в комп'ютері просто перефотографували. І ось іще корсеточка така в колекції Володимира Щібрія, дитяча, зовсім маленька. Теж, принаймні, куплена вона була як з Богодухівського району. Теж ми бачимо характерні зубці, але ще додатково оздоблена вона така шовковою рожевою тасьмою. І сорочка теж, ну, як звичайний брокар, нічого такого, теж пухлики ми на ній бачимо, і вишитий манжет. Це ще Краснокутський район, відома Косіївка. І тут фотографія початку ХХ століття. Це, скоріш за все, якісь учасники просвіти, якогось гуртка, можливо, театрального. Ну, ясно, що тут вони не зовсім відіті так традиційно, як там, це вже, можливо, трохи постановочно. Але що я ще хотів сказати, от з Краснокутського району ті корсетки, що я бачив, вони були без зубчиків. От, можливо, там були поширені з зубчиками, але от вони були, власне, з такою планочкою, яка донизу розширюється. От, і сорочки теж вони мало чим відрізнялися від сумських, і не від сумських, а от від охтирських і великописарівських, власне. От, а це ще продавалися навіть на базарі дві такі сорочки із села Козіївка. Я списувався з продавцем. На жаль, я не міг би купити ці сорочки. От, але що цікаво, тут теж така одна сорочка вишита сіро-сизими такими нитками на подолі і на рукавах. І ще одна сорочка, вона червоно-чорна, але така дуже цікава кладь. І подолок теж вишитий лиштвою такою, сіро-сизими
сиво-синьою, сиво-сизою, ось така. І, як ви бачите, теж рукав пришитий, уставка пришита до основи, ой, до підкання, а рукав до основи. От, і в даному випадку тут і без пухлики. Пухлики це не насправді не обов'язкова така наявність. От, далі в нас зразочки Ізохтирського району. Ось ми бачимо така без підтички сорочка, до речі, теж вони дуже часто траплялися там. От такі вже з крамного полотна початку 20 століття дуже багато вийшли. Сорочки на Охтирщині дуже часто вони без підтички, а саме отакі коротенькі станочки. І теж ще дуже тут така на них зустрічається цікава деталь. Я це бачив і на богданівських сорочках із мурафитою ж. Під уставкою є пухлики, зверху рукава є пухлики, зборочки, ці складочки такі. А під ними на самому рукаві, ось між оціми такими фрагментами верхніми, окремими. Теж є таке морщення, теж є такі спеціальні складочки. Здається, от на сорочці у Тетяни Чорної із Черкаської От Лозової вона теж. ж про неї буде розказувати, не віднімайте у Так, людей, добре, людини добре. тему. От я просто хотів сказати, що це характерна Да, деталь. да, да, таке ж буде, точно. І у нас зустрічається і на Богодухівщині. Ось далі ось така геометричний зразок сорочки і, власне, повний костюм. Це з моєї колекції, це фотографія з виставки свято, яку робили в музеї Івана Гончара. От, і ось тут іще із села Чопківського району, теж з Кубового ситцю, який поширений у багатьох районах Слобожанщини, і спідниці, і корсетки подекуди шилися з нього. От охтирські корсетки, вони зазвичай всі на утепленій основі, оздоблені широким рядком плису, деколи от кутику могла бути вистрочка, деколи просто оздоблювалося стрічкою шовковою. От, зубці характерні, звичайно, але вже, от, наприклад, складки ззаду, вони вже відрізняються від південно-східних районів дуже. Вони все ж такі більш приплюснуті, більше схожі на полтавські, і їх більша кількість. Якщо, наприклад, в центральних південно-східних районах там зазвичай 3-5 усів, ну, тут уже трохи більше може бути. От, і ще одна старовинна фотографія, ймовірно, весільна. Теж ми бачимо тут таку багато розшиту сорочку. Це така характерна охтирська особливість, такі прямо забиті майже рукави. І дукачки теж ви бачите. І проглядається трохи таке типове це охтирське оздоблення. Зубчики погано видно, але видно там трошечки, що вони є. Так. І ось іще Великописарівський район. Тут такі це фотографії Вікторії Гавриленко із села Явне. Власне, ось тут посередині на сорочці видно добре оці пухлики карасики, про які я казав. Це ось такі багаторядові пухлики. Складочки оці, які зверху рукава робляться, і вже теж деколи з мережуванням, деколи просто пришиваються до самої уставки. І що теж ще, якщо говорити про техніки, звичайно, є зразки із вирізуванням, із лиштвою, більш давніші в музеях зразки, а поширена була також це ж тамбурна гладь, і з Краснокутського району я її бачив. І з Богодухівського, це Великописарівський район. Але що ще в Великописарівському районі цікаве? Ось в деяких селах там на спідницях понизу пришивалася, отака вони кажуть, лиштва. Це на окремому шматку сатинової тканини вишивали тамбурною гладдю ось такі рослинні мотиви. От, і пришивалося воно на спідниці. Ось на такому рівні. Це якби не один є такий зразок, зокрема в селі Явне вони досить таки були поширені. І ще дуже цікавий варіант вінків. Цей вінок вже відтворювався багатьма майстрами, але ось такий так званий високий вінок, як ви бачите, така нетипова форма, він прямо як частково як пов'язка прямо. Корона на голові. Так. От, і що ще хотів показати ще ось
така, мабуть, найпівнічно-західніша частина Слобожанщини, це Лебединський район Сумської області. Відрізняється, особливість є у них така, от їхніх корсеток, форма їхніх корсеток. Це, от, власне, оці дві такі додаткові до передніх, як дві, навіть не знаю, як вам сказати конструктивно, передні поли, вони складаються з декількох частин. Тобто є оці додаткові вставки ще спереду, які обидві є коротші. І вони пришиваються до основної вже частини корсету. Це фотографії, це дві корсетки є із колекції «Відкрита скриня». Ось тут є одна ближче, одна далі. Тут, бачите, зубчиків немає. На одній корсетці є імітація, от така, зубчиків, можливо. Ось на старій фотографії, де чоловік і жінка, теж такої форми корсетка, як ви бачите, ну, тут вже немає, якби, трохи бідніше оздоблення, але сама форма зберігається. От. І теж ось тут посередині, на окремому фото, дівчина у нас в такій корсетці. Ну, ось такі головні особливості. На жаль, я ж кажу, дуже багато зразків не вдалося мені так швидко знайти. Можливо, в кого є якісь додаткові питання, я би щось іще розказав би. А можна тоді, якби це в чому, от ви особисто, в чому бачите межу між оцією зоною нашої слобідської традиції і сусідньою полтавською? От, наприклад, якщо взяти ту сорочку голубим вишиту на першому слайді. Ну, воно має певні все ж таки особливості. Ну, розумієте, наприклад, якщо взяти ті самі гадяцькі, там є певний набір, там є певний типовий набір характерних прийомів, які вони використовують для оздоблення сорочок. Ну, а крій співпадає А повністю крій чи? той самий, фактично той самий. От, власне, межа для мене, межа між харківськими сорочками, оце і є території, де починається крій з пришитою уставкою до основи. В кожній місцевості зазвичай, коли це старовинна традиція, узори, от про узори ви говорите, узори дуже часто повторювалися. І навіть в одній сім'ї могли бути сорочки вишиті однаковими узорами. І в селі тих однакових узорів могло бути в кожної жінки. Ось така сорочка, ось таким узором, який був популярний чи поширений в даній місцевості. І от про ті позначки, це, до речі, теж я теж неодноразово чув це від старих людей, що могли означати, що от, якщо в сестер були однакові сорочки, то шили оцю ниточку. Але були такі люди, що й казали, що це відворот. Ну, тобто, щоб не Ну, зглазити. я ж сказала про ці дві точки зору, ну. Так, просто тут в цьому випадку не можна не відкидати і не одне, і ні інше, але тобто є. Оберегове значення, воно дуже, як сказати, воно тут зовсім на другому плані. Тут, скоріше, сама сорочка має якесь обрядове, святкове значення. Добречко, я наскільки розумію, можу передати слово наступному нашому доповідачу. І зараз буде поворот в абсолютно іншу площину. І нарешті ми переходимо до проблем, як зараз в сучасному житті відновити інакшу увагу, не просто милуватися народним одягом в музеях і на сторінках там якихось таких видань чи сайтів. Як це зробити частиною нашого життя? Ну, те, що це треба зробити, це сумніву нема, бо це, ну, наша частина культури, дуже хочеться, щоб вона продовжувала бути з нами поряд. Є люди, які за це взялися дуже предметно. Починаємо ми з цифрових технологій. Нарешті це супер просто проєкт, який викликав захват абсолютно усіх, хто, ну, хоч трошки дотичний до цієї теми. Розкаже про цю ініціативу його, власне, один з створювачів членів команди Андрій Паславський, фольклорист, реконструктор, провідний етнолог Центру фольклору та етнографії Національного університету імені Тараса Шевченка, міста Київ. Він презентує цифровий проєкт «Цифрова кравецька книга українського традиційного одягу». Розкаже, що це таке і як ми всі з вами це можемо використовувати.
Добрий день. Доброго здоров'я всім присутнім. Схиляю голову перед харківцями, які в такий непростий час знаходять в собі силу і натхнення на такі подібні ініціативи і розмови. Дякую попереднім доповідачам. Дійсно, зараз буде трішечки відхід від такої глибокого занурення в регіональну різноманітність. І навіть трішечки відійдемо від Харківщини, але це буде продовження тієї думки, яку пані Галина висловила ще перед своєю доповіддю про те, що ми можемо робити з тією спадщиною, яка зібрана, крім того, щоб вивчати її і укладати по регіонах, як ще вона може слугувати в наш час, тому що дійсно ми зараз живемо в такій. Можна сказати, в період культурної революції, тому що той інтерес, який виник зараз до нашої культурної спадщини, він ні з чим не зрівняний, він набуває ознак стихійності, тому що масово тисячі людей кинулися досліджувати це все, шити, копіювати, стилізувати, колекціонувати, і в цьому є як багато плюсів, так і багато мінусів, тому що не буду перераховувати плюси і мінуси, всі, які є. Більше розкажу про те, як зараз коротенько, як мені вдалося дійти до цього проекту, що спонукало, і коротенько пробіжуся по тому, що ж він собою представляє для тих, хто не бачив. Я навчався на кафедрі фольклористики в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Якщо в кого в родині є абітурієнти, то зафіксуйте собі і розкажіть їм, що є такий навчальний осередок, куди можна поступити і предметно вивчати традиційну культуру. І зараз там уже наші спеціальності більше набувають ознак саме культурної антропології, культурології. А в мій час там це була переважно фольклористика, тобто суто філологічний аспект традиційної культури і етнографії дуже-дуже нам бракувало. Що там 2015-16 році, 14-15 спонукало мене до такого аматорського колекціонування народу. Одного одягу і вивчення його безпосередньо з зразків, які вдавалося знайти. Тут от попередні доповідачі більше зупинялися саме на ознаках декорування або особливості, такі впізнавані речі, техніки, орнаменти, якісь способи скріплення деталей, способи кріплення верхнього одягу. Мене ж завжди більше цікавив суто прикладний ужитковий аспект, тобто як цей одяг був в носінні. Тобто, що люди носили, от саме ті буденні сорочки, на які мало звертають увагу, але які носилися переважною більшістю людей щодня, не лише на свята. І завжди мене інтригувало таке питання, як би цей одяг міг далі розвиватися, якби він отак раптово впродовж ХХ століття ця традиція не згасла, не була витіснена міською модою. Якби цей одяг адаптувався до нових технологій, до нових тканин, до нових потреб, власне, як до одягу. І ті стилізації, яких сьогодні багато, ми можемо побачити в магазинах, в інтернеті, всюди, вони не дуже задовольняють мої особисто і багатьох моїх друзів. Запити, тому що більшість дизайнерів вони вдаються більше у використання декоративної складової одягу, а не його практичної і ужиткової. А практично і ужиткова це в першу чергу крої. Це то, як саме цей одяг конструктивно пошити, як настільки він зручний в використанні, наскільки він може вписуватися в наш темп життя, у сучасний стиль. Банально таке порівняння там кишені. От на старовинному одязі кишень набагато менше, ніж в сучасному одязі, тому що в людей було менше речей, які там телефонів не було, ключів і тому подібних речей, відповідно, і кишень було менше. А як ті ж самі кишені додати в традиційні штани, це вже
постає серйозне питання, тому що воно впливає частково на крій і загалом потім на силует. Отже, таким чином, збираючи певний час колекцію з фокусом уваги саме на різноманітність кроїв, і я пробував частково деякі речі відшивати. Були в мене спроби повної реконструкції, були спроби там на машинці, ще на чомусь. Я з часом зрозумів, що все-таки кожен має займатися тим, чим він, в чому він професіонал, і згодом я від того, що ши сам, переключився на пошук фахових кравців, шивців, дизайнерів одягу. Перепробував чимало різних співпраць з різними людьми, і з часом, якраз перед повномасштабкою, ми познайомилися, і найактивніша фаза навколо Києва відгула, то ми зрозуміли, що саме час, бо може і не буде більше коли можливості за це взятися. Почали з Анною Гайовою, конструкторкою одягу і дизайнеркою, пробувати перші реконструкції. Я зараз тоді включаю демонстрацію екрану, покажу, з чого ми почали. Ось так виглядає зараз те, що в нас є на сайті. І ось тут перші, це наполовину реконструкції, наполовину стилізації, бо все ж ми не ставили за мету створити точні копії речей, а всерйоз сприйняли фактор сучасності, тобто, що це мають бути речі ужиткові. Тобто, першим це була чоловіча свита, ось вона тут збільшена. Зрозуміло, складності, перед якими ми стикнулися, це і відсутність ідентичного сукна валяного, і що великою мірою впливає на то, яку ми в кінці отримуємо річ. А другою річчю, спочатку ми хотіли взагалі суто чоловічий одяг шити, якого дуже мало хто шив, але, як завжди, дівчата тут набагато активніші. З колеги Дарина Василина, з якими працюємо разом, захотіли відшити собі юбки. І знову ж таки, повертаючись до того, що одяг – це в першу чергу крій, тому що тут на дівчатах ми бачимо нібито дві абсолютно різні візуально речі, але пошиті вони абсолютно ідентично, просто з урахуванням зросту, особливостей кожної з дівчат і їхніх вподобань до матеріалу, і там розміщення кишень, і форми застібок. Але за основу взята абсолютно одна і та ж сама річ конструктивно. Ось як вони виглядають з спинки. Річ у тім, що для створення кожної цієї речі ми брали автентичний зразок з моєї колекції. Тобто ми намагалися нічого не придумувати, не додумувати, а максимально детально вивчати крій старовинної речі і намагатися його втілити відповідно до габаритів, розмірів замовника. Тут поки що небагато представлено, тому що більшість всього відшитого за цих півтора роки воно розходиться відразу по людях, і ми не завжди навіть маємо гарні фотографії. Цікавим ще таким експериментом був Кобиняк з Чугуївського району. Ой, з Гурівського, вибачте, з Гурівського району. І Кобиняк теж, знову ж таки, ми підійшли з практичного міркування, що це був верхній одяг для негоди. Тобто це такий, умовно, плащ подорожній. І шився він відповідно з сукна, і іншого відповідного матеріалу з такими функціями на той час не було. Тут ми вирішили поекспериментувати, повністю зберегли крій без жодних втручань, але використали сучасну водонепроникну тканину, створили з нього, умовно, плащ, такий міський плащ, легкий, але який за всіма за своїм силуетом, за всіма ознаками повністю відтворює автентичну річ. І з часом у нас назбиралася певна кількість цих уже опрацьованих викрійок, тому що, як я вже сказав, для кожної речі ми опрацьовували автентичний зразок.
І захотілося якось цим поділитися і звернути увагу, тому що, ну, відверто дратувало дуже багато того, що бачимо в інтернеті, що шиється, тому що великий відсоток воно відверто спрофановане, дуже спрощене, багатьма стилістами або дизайнерами використовується купа різних конструктивних змін, які не зрозуміло для чого вони роблять, або щоб спростити виготовлення. Але це насправді дуже важливі речі, тому що зараз, коли це все почало інтенсивно відшиватися в великій кількості, то ми ретранслюємо цю культуру. І якщо як зараз ми досліджуємо ці автентичні речі, то через 100 років великою мірою лишиться оце нашите нами сьогодні. І направду дуже важливо відшивати його із збереженням отої інформації, яку ми можемо витягнути з автентичних зразків. І зрештою дійшли ми до думки, що потрібно якось це все упорядкувати і зробити такий поступ, і звернути на це увагу. І виграли невеличкий грант. Знову ж таки, це приклад до того, як можна залучати інвестиції до цієї теми. Він був малесенький і покрив нам найнеобхідніші витрати, більшість цього, то ми ще й свої гроші вклали. Але, зрештою, на моєму сайті майстерні традиційних прикрас, якою ще з 15-го року займаюся, створили окремий розділ, назвали його «Крої». І, ну, така офіційна назва, цифрова кравецька книга «Кроїв українського традиційного одягу». Ну, і казали, що це амбітний проект, тому що це лише початок. Тут зараз представлено лише 8 речей, тобто повний жіночий і чоловічий стрій. Чому цифрова книга? Тому що її в фізичному вигляді немає. Вона представлена на сайті, але це дає можливість її доповнювати, виправляти помилки, міняти структуру. Тобто цифрова в даному випадку набагато дає більше можливостей, чим впорядкувати, видати фізичний носій, що, звичайно, теж хочеться. І зараз я коротенько перейду, зараз заховалося, до презентації, яку ми готували. Тут більш так репрезентативно. Власне, так воно виглядає. Ось наша команда. Власне, я як ініціатор і колега Анна Гайова, з якою ми почали відтворювати одяг, і, власне, вона фаховий конструктор одягу, і саме завдяки їй вдалося детально робити викрійки, схеми кроїв і все це втілити в життя. І наш ще один член команди Володимир Щибря, про нього вже сьогодні згадували, ми з ним працюємо в одних стінах, і долучити його постала потреба, коли ми задумалися над тим, які саме речі подавати. Тому що, ну, я хотів свого боку обов'язково свиту додати, обов'язково кобиняк, але от конкретно для того регіону мені бракувало інших елементів чоловічого одягу, тому що в мене там були сорочки, але вони вже більш полтавські, а свита з Ірклієва, тобто це Надніпрянщина. То Володимира більша об'ємніша колекція. Ну і плюс ми паралельно працювали над багатьма іншими проектами, працюємо постійно, то долучили речі з його колекції. І на той момент уже Анна також опрацювала жіночу юбку. От вона на першому слайді була з Миргородського району, з моєї колекції. Ну а Володимира були відповідно миргородський стрій, теж дуже дуже подібний. Спідниця, керсетка і сорочка. То ми так об'єднали зусилля наших двох колекцій, і також Володимир поробив описи до цього всього, що. Звичайно, краще, що це зробив він, більш досвідчений в цьому плані саме етнограф, а не фольклорист, як я. Тут коротко ще раз про репліки стилізації, які до цього доводилось робити. Тобто, це було кілька спроб буденного одягу, там сорочок буденок, чоловічих штанів трішки.
Іноді замовники, ось як з цією картеткою внизу, дають свій. Це замовниця принесла свою бабину керсетку і захотіла відшити копію, але це її особисте бажання було стилізувати, тобто зробити не таку чорною, як тут, а обрала таку тканину, рефлективні смужки трішечки видозмінили, але разом з тим конструктивно це абсолютно та ж сама річ, ну, власне, що автентична. І потреба була нагальна, тому що зайти в інтернет і знайти там крійчу марки чи крій свити було практично неможливо. Дуже-дуже мало було і є такого матеріалу в доступних джерелах. Це там кілька схем кроїв в там книги Воропая, в Ніколаєвої, там ще десь дуже-дуже вибірково трапляються от саме схеми кроїв, але тут важливо зауважити, що схема крою це все ж таки схема. Вона по ній дуже тяжко от взяти і відшити, якщо ти не маєш фахової освіти в цьому. А ми поставили за мету створити саме повноформатні викрійки. Далі побачите, як це виглядає. І інша частина нашої мотивації була в тому, що в Європі цей матеріал він вже століттями накопичується в вільному доступі як етнографічного одягу, так і історичного всіх епох, всіх віянь моди. Тобто це все доступно, впорядковано і не є складністю знайти. Тобто там можна навіть знайти там середньовічні накидки на коня, як шити там, ну що завгодно. А в нас в той самий час немає практично нічого. Тобто в інтернет видасть нам дуже-дуже малочисельні схеми без жодних конкретних викрійок. Ну, от, власне, те, що є у нас, от найчастіше, це от така дуже-дуже простенька схема. І це, певно, робота Людмили Климук, чи не найдетальніше таке, що можна знайти. Це можна пропустити. Почали, звичайно, ми теж з замальовок, і далі постала потреба, як ці замальовки, ну, намальовані від руки схеми, перенести в цифровий вигляд. І тут виявилась перша складність, тому що дуже мало де в Україні можна знайти відповідні задоволення таких потреб. І от перші контори, я б сказав, до яких ми звернулися, то і дали їм уже готові викрійки повноформатні, ось тут як вони зліва виглядають. Це ми брали безпосередньо автентичну річ, і по ній, притуляючи, ну, обмальовували конструктивні деталі з припусками, з усіма важливими там напрямком нитки, ну, з усіма важливими елементами для кравця, який може це прочитати. То перший раз нам їх оцифрували в жахливому вигляді. Ну, зберегли пропорції, але не врахували більшість відміток, які ми просили. Зробили це все російською мовою, в якомусь такому технологічно брутальному стилі. І це все затягло проект. Ну, власне, щоб ви розуміли, 8 речей ми робили майже 4 місяці. Тобто досить часозатратний процес. Але, зрештою, вдалося це подолати. Знайшли більш притомних людей для співпраці, і вдалося все, як хотіли. Ну, от це те, що я казав, що складається жіночий стрій, сорочка, спідниця, юбка, керсетка. Тобто, ми не ставили тут на меті зробити ці строї в повному вигляді, там як на виставці свято, чи як це представлено там на відкритій скрині або в музеї Гончара. Тут інша мета, тут саме показати ці речі, як вони плюс-мінус виглядають разом, і закцентувати увагу на тому, як їх можна пошити. Зокрема, не виходять, ну, виходячи з дому, але от уже чимало людей відшили собі і керсетки, і штани, і спідниці по цих викрійках, що дуже дуже тішить насправді. І от чоловічий стрій, я ще покажу потім, як на сайті це виглядає. Якщо жіночий стрій, то це в нас Миргородський район, то чоловічий це вже такий більш
збірний, але сподіваємося, що ми не порушили десь етнографічної достовірності. Воно відносно все із лівобережної Черкащини і при, ну, як самі розумієте, чоловічого одягу набагато менше збереглося. Єдиний варіант, який в нас тут не автентичний, це штани. Штани це Володимира Щібрі, це реконструкція. Він свій час замовив, але вони повністю відповідають автентичному зразку. Я сподіваюся, що часом доповнимо і автентичним зразком. Це наголошення на те, що я вже сказав, що це саме не книга, а цифровий проєкт. Бо дуже-дуже багато запитів було, а де можна придбати цю книгу? Та ніде, вона в вільному доступі. Заходьте, будь ласка, дивіться. О, я відразу зараз в чат скину посилання на розділ сайті, щоб ви могли його відкрити теж паралельно, Так, будь подивитися ласочка, потім. на це дуже важливо, поділіться. Ось так воно. Ось так воно виглядає. Фотографії я робив, звичайно, брав за взірець і світлини з музею Івана Гончара і з відкритої скрині, тобто ті проекти, які вже втілюються по оцифруванню традиційного вбрання. І, власне, можливо, я. Ось так виглядають уже матеріали, ну, сама книга, тобто матеріали доступні до завантаження. Подаємо спочатку схему. Це такий конструктор, якщо хто в дитинстві займався, бо я займався моделюванням багато, то це, власне, втілена мрія такого конструктору, але що стосується традиційного вбрання. Ну, якщо з сорочками, то зараз багато доволі майстер-класів різних. Відеоуроків, то з верхнім одягом його значно менше такого матеріалу. Ну і тут, як бачите, подані всі розміри, кольорами виділили місця, які з якими зшиваються, щоб було зрозуміло, це інтуїтивно всі деталі. І якщо сорочки, то ми подали схематично просто з розмірами, то от складний одяг, подали схему і подали повноформатні лекала. Ось так вони виглядають. Тобто тут ми бачимо масштабний такий квадратик, щоб переконатися точно. І ви можете роздрукувати його на принтері. Ну, в ідеалі на повноформатному, але я бачив, люди друкують на звичайному домашньому принтері, потім листки А4 з'єднують, склеюють скотчем, між собою вирізають і отримують вже готові лекала. І, власне, там були дискусії, там, чи це вперше в Україні, чи не вперше таке робиться, то був до нас проєкт, втілено кілька речей в проєкті Ладомирія. Там подано певний набір от теж викрійок речей з Волині. Кабат, жилетки, там ще кілька. А мінус то, що його дуже важко нагуглити. Тобто інформація ніби є, але знайти її фізично дуже важко. В сучасному світі це насправді важливий момент, щоб інформація була доступною, щоб по найпростіших запитах її можна було знайти. Ми цьому теж приділили значну увагу. І чим він точно є перший, це, ну, конкретно цей проект, тому що ну, Волинь це добре, але от репрезентативним таким от образом українців і в мові, і в фольклорі, і багато в чому є середня Надніпрянщина. І хотілося представити саме цей регіон, саме середню Надніпрянщину, уніфіковано, можливо, в чомусь трішечки спрощено, але от дати таку класику, яку можна брати за основу, і далі уже з нею працювати, кому як до вподоби, кому які потреби, задачі. Тому що ну, з цієї керсетки можна при бажанні, якщо у вас є на руках зразок інший, ви можете ці викрійки адаптувати під свій розмір або там конструктивно внести поправки, які вам необхідно. Але це вже основа, з якою можна працювати. Те ж саме з світою, те ж саме з Кобиняком. Я повертаюся зараз, хвилинку, повертаюся на сайт, там зручніше. От, допустимо,
Як це виглядає? Нажимаємо на чоловіче вбрання. Трішечки підвантажується. Ну, звичайно, я додав такі елементи, як шапка там чи пояс. Ну, це вже тут стилістично. Ми поки що ще їх викрійок не подавали. І от внизу кожен окремий елемент. Натискаємо на те, що вас цікавить. І отримаємо. Зараз вантажиться. Тут у нас детальний опис, матеріал, як воно пошито. Ну, науковий, наскільки це нам вдалося зробити. І матеріали до завантаження. Тобто лекала, схема і безпосередньо самі деталі в повноформатному вигляді, як вони, що потрібно роздрукувати, прикласти до матерії і пошити. Зараз у нас будуть майстрині, які в руках тримають тканину, голку, працюють за машинками, чуть, от, і роблять оті самі речі, які доводять ідею, що от бери і роби. Причому і для себе, і для інших, і замовлення, і це найоптимальніший шлях повернення традиції до життя, це коли є люди, які можуть відшивати, які трошки мають навіть бізнес на цьому, або якщо не бізнес, то якісь високі цілі, навчати інших, передавати традицію, передавати ці знання. Дуже рада вам представити наступного нашого доповідача, людину, яка мені допомагала описувати матеріали, зокрема техніки вишивки, там кроїв в моєму цьому альбомі «Традиційне вбрання в Харківщині». Тетяну Чорну, нашу відому майстриню вишивальницю, яка от і, зокрема, мій гурт вже обшила всі, скільки, три сорочки, ні, чотири вже сорочки, ми чотири сорочки вже носимо, чи три, господи, ну неважливо, вишиті її руками, і це дійсно ми в постійній такому обміні думками з нею, і я там ділюсь, якось знаходжу якісь такі нові там сорочки, показую її, а вона навчає цьому своїх знайомих. Але з чого все почалося, і про свої історичні коріння, і про сімейні свої традиції. Пані Тетяна, ви тут? Ви з нами? Ага, Давайте, будь ласка, виходьте на перший план. Добрий день. Я Тетяна Чорна. Взагалі бухгалтер, економіст, бухгалтер, але так сталося, що дуже давно, в кінці 70-х років, я стикнулася з бабиними сорочками. Моя бабуся, ну, взагалі всі мої батьки, діди, прадіди родом з Черкаської Лозової, Дергачівський район, це поряд з Харковом. І от, як Галина Васильівна казала, що на смерть зберігали сорочки, так моя баба зберігала на смерть у сундуку, як виявилось, дві сорочки. Вишивала вона багато в свій час, але все в голодовку було виміняно. І як вона ці зберегла? Ну, тільки що на смерть. От, я коли їх побачила, я якраз інститут закінчувала, я коли їх побачила, ну, у нас дуже довгий був торг з бабою, що я їй пошию любу другу сорочку, тільки вона, щоб мені їх ці віддала. Слава Богу, сторгувались, пошили їй полотняні сорочки, так я їх зберегла. Божечки, це я коли на початку війни цієї повномасштабки цієї виїжджала з Харкова, виїжджала з онуком, сумкою з документами, на дні в мене була бабина сорочка. Я не вивозила золото, я не вивозила нічого, я вивозила бабину сорочку. Бо це, мабуть, те рідне, від чого в мене, ну, і душа, і до душі лежить, і те, що мене держить на світі. Ось з книжки, яку Галина Васильівна видавала, це ось одна сорочечка і друга сорочечка моєї бабусі. Ще покажу і друга сорочка. Так сталося, що я вишиваю давно, коли ще оце баба показала, я ще в радянські часи продублювала цю сорочку, там, ну, не дублі, така репліка невеличка була, і інше, і потім багато вишивала. Але ось коли пішла зацікавленість вже після 2014 року дуже з сорочками, пішли паради вишивальників,
Я подивилась, що на парадах сорочок Коротше, мені було дуже сумно от тих сорочок з маками і іншими. Я в інтернеті дала клич, що люди, я навчити можу. Давайте будемо вчитися. І ось на прикладі бабиних сорочок я потихеньку почала людей вчити оцим традиційним швам, зшиванню сорочок і іншому. Чим відрізняються сорочки ось нашої черкаської лозової? Фактично, це дві сорочки, які остались у селі. Бо тоді, коли я бабусю попросила, пройдись по селу, ба, пройдіться по селу і може у когось викупити сорочки. Ні в кого вже не було цих білих сорочок. Баба була останньою, вона 1902 року народження, вишивав її батько, мій прадід. І вона, мабуть, остання, що вишивала білими сорочками, ну от біллю. Потім вже були хрестикові, але білих сорочок практично не осталося у селі. Сорочки крій з пришивом уставки по основі, дуже зібрані поверху, на три пілки. Трошки різняться манжетом. Верх сорочки ось тут видно. Там, де пухлик, от хтось питав, що таке пухлики, так ось воно вверху, оце Це про те, сорочка. що Ігор розказував, що на Краснокутських Та, теж от така ну, то, деталь що є, да. оці пухлики, які зібрані кубками. І от, мабуть, оце я тільки на Черкасько-Лозовських і трохи на Богодухівських, так, сорочках чи там десь, бо їх більш таким кроєм немає. Я зараз покажу, тут будуть крупно. От. Сорочки обі пошити станок і підтичка. На одній у мене просто підтичка отпорота лежить окремо на тій підтичці. Підтички з благенького полотна. Верх сорочки льняні. У нашому селі був льон. У нас баба казала, і папа мій казав, у нас ткали льон на сорочки, коноплі були тільки нарядна. Не знаю, ну це я від баби то, що чула. І куски от у мене і льону остались іменно льону Ну, тому що бабину. на півночі Харківщини там ну трошки клімат все ж Північ, таки дозволяв льон да, нормально північ, ріс. тому що північ. Верх дуже гарне полотно, таке, ну, гарний по щільності, гарне, благородне таке полотне ткане, самі ткали. Низ благеньке-благеньке розріджене. На одній вирізування, на другій ось внизу, я потім покажу, безчесна мережка по подолу. Ось крій абсолютно однаковий. Однаково групи пухликів зроблені. Ой, пахнуло. От. На одній рукав манжетом. Ось він. А на другий рукав ті самі пухлики пришиті на маленьку таку підточечку. Зараз підемо далі. Що цим? Оце вона так крупніше. Це одна з сорочок. От видно, як рядочки пухликів між собою. Тут буде зараз, я дуже крупно. Це подол. От дуже рідко Галина Васильівна казала, рідко мережкові подоли. І ще рідше, іменно, ну, на Полтавщині чесна через чесні мережки, через чесницю настілом прутиком. А у нас, от я не одну вже зустрічаю, безчесні мережки йдуть по подолах. Рідко, но зустрічаються. Така особливість. Так. Ось крупненько видно, як прошиті пухлики, і з'єднання на от то, що ми, Галина Васильівна, ви казали, полтавський черв'ячок дуже часто, а на цих сорочках, от на двох бабиніх, воно полтавський черв'ячок, але особливість така, що по полтавському черв'ячку ще петлевим швом воно як укріплено, такий. Укріплення, це очевидно. Але взагалі отакий спосіб з'єднання уставки і рукава, от, Видно, воно таке да, товстеньке-товстенько. цікаво, Отак от цікаво. отак ось по мережках на чи поліських, чи забула, там туди на західніше робили мережки такі петлевим швом. А у нас оце на цих двох сорочках отак укріплене змережування. Воно так плотно-плотненько лягло. Ось воно видно, прямо
дуже таке плотне. Ну, воно і функціонально, воно удержує всю тканину і удержує, бо нитка сама посипалася, а так вона плотненько держить. Так, шви традиційні, шви, от мережка, стовпчик мережка під гінпрутиком, безчісна мережка, от де по подолу, вирізування лиштви. Оце от всі шви, які є на цих сорочках. Тому от я, коли так стикнулась, я вирішила, що оце та це я в, мабуть, 79-му році я на весь Харків не змогла знайти рівномірної тканини, знайшла в одному з магазинів кусочок тканини рівномірної вовни і, ну, от, повторила бабину сорочку, бо дуже хотілося. Таке в мене трошки случилось. І я почала от потрихеньку вивчати сорочки, вивчати і навчати і дівчат цим сорочка. Ну, як навчитись, і ну, як просте для мене виявилось це вчити на прикладі бабусиної сорочки, коли можуть люди прийти, подивитись на крій, поміряти її, зрозуміти, що цей традиційний крій, він підходить, ну, бо коли людина дивиться на такий крій, оцей наш, ну, три пілки, 1,50 м по окружності, ти попробуй, ну, одінеш, ой, мені не йти буде. І коли люди вдівають, що 44-й розмір, що 60-й, влазять в цю сорочку, і виявляється, вона сидить. І сидить гарно, і в ній можна ходити. І тоді повторюють цей крій і вишивають. Навчаюсь, оце ось старенька сорочка в мене, а ото там повторюється новенька сорочка потихеньку, як воно так виглядає. От. А це вже мої дівчата вчаться швам, навчаю потихеньку швам, і вони повторюють. Звичайно, на старій тканині я нікому не рекомендую вчитись. І до старих тканин треба, ну, по-перше, обережно треба підходити. У мене осталось два рулончика бабиної тканини, і я от за скільки, за 40 років, я боюсь їх спортити, отак я А скажу. я вас заставила. А я Я вас заставила. купляла тканину і вишивала. Я Галині Васильівні на старій вишивала, а на бабині в мене рука не піднімається. От. І, ну, на них важко. На них важко. У них переплетення інше, вони інші. Зараз дуже гарні тканини, зараз дуже гарні інструменти. І повторити можна. Так, це буде не повна репліка, а по мотивам. Це не реконструкція буде, а по мотивам, звісно, можна створити будь-який шедевр. Причому одну і ту же сорочку з одним і тим же орнаментом вишивають уже, наверное, штук 15, не тільки в Харкові, а й по Україні вишито. І вона як Фенікс відроджується, і вони всі різні. Рука різна, тканина трошки по щільності різна, нитка різна. І тому і сорочка виявляється різна, а виглядає красиво і по-багатому. Хто хоче, додає свої елементи, хто не хоче, тільки повторює. Ну, вишивши першу сорочку і зшивши її повністю, як положено, то потім людина може бачити фотографії чи сорочки і спокійно, ну, потихеньку відтворює будь-яку іншу сорочку. От. А, до речі, по поводу знаків, незнаків і прочого. Васильівна, ви казали, і я скажу, і Ігор казав. Ну, баба моя 902 року народження, вона вірила в Бога і ніколи однеї не чула берегиньок, ніколи однеї не чула ніяких знаків. Вона називала, що у нас дуже велике село. На нашому кінці села, як вона казала, вишивали квіточки, а на тому іншому кінці села вишивали гілки. Отаке було сказано. Це те, що я пам'ятаю. А я була молода, дурна, і треба було більше розпитувати. А я тільки про шви. Мені технологічно було більше цікаво. Тепер мені все цікаво, але пізно. От мої дівчата потихеньку отаке відтворюють. Оце по сірій тканині білим. Та ж сорочка. Все одне. Оце безчесна мережка.
кольоровою ниткою по білій тканині, зовсім по-іншому виглядає. Але і техніку освоїв, і примінив, і дуже гарно. Ось дівчатка вже міряють сорочку. Оце Аня Баранова вишивала сорочку, тепер уже, крім неї, вже і дитина її носить. А ось сорочку Таня Вітвицька по білому синім зробила. Чим не гадяч, тільки краще. От. Оце мої дівчатка таке вишивають. Зараз покажу. Ну, а і це ж дівчатам я розказую таке, але коли ми з Галиною Васильовною, я й опис сорочок робила по Харківщині, мені ж фотографії хороші дісталися, і я змогла, значить, роздивитись, розщупатись по тим фотографіям. Фотографії крупні, дуже гарної якості. І сталася можливість таки робити репліки старих сорочок. Деякі оцю проліски я не робила, це стара сорочка. Отак я малювала схемку її. Я так куриця лапою, но Ой, дівчатам красиво, пригодилася. красиво. Яка ж А куриця дівчата лапи? її вишивали. Я ці проліски так собі не вишила, а двоє чи троє ти вишила цих сорочок. От дуже То красиво. була, до речі, я переб'ю, то було, нам тоді не дали зняти, бо вони на стенді то було прикріплені, пришити прямо буквально ті сорочки, то в Чугуївському Вона гарної краєзнавчому. якості. Васильна, вона гарної якості, і вона по ній було дуже гарно рахувати, і можна було нам намалювати. І вона така, ну, вона дуже гарна, дуже гарна. Оце та сорочечка з реп'яхами, шишечками, ананасиками. От, яку я дуже люблю, і я її повторила в сірому кольорі білим шовком. От. І, ну, вона така красива, вона така гарна, вона така чудова і цікава. От. А шивали ми її вообще просто як жіночу блузку. Ну, мені сподобався дуже взор. От. А це коли Галина Васильівна дала рулончик бабусіної, да, тканинки. От. І попросила зробити репліку сорочечки. І от цю сорочечку красавичну, балаклійську, я, значить, відтворила, вона, ми її морозною назвали, бо якраз я в мороз закінчила перед війною, да? Буквально, перед повномасштабною цією. І ось я її відтворила на старій тканині, на старому всьому. А це сорочка з колекції Ігоря Перевертнюка, яку мені замовила, була в мене, це я була вже в евакуації, і мені дівчина з Харкова замовила її. І там на Оріані дуже гарні фото, дуже гарно видно. І ось я її повторила. Уже на такій тканині, на хорошій німецькій, все, і вона така багата вийшла, красива. З оцими самими вставочками кольоровенькими по подолах. Це саме таке А ви її теж ну, дуже на гарно. повну довжину робили, да? Да, повна довжина, Угу. да. От, Цікаво. вона така получилась дуже. Оцю сорочку я повторювала повторювала вже двічі, по-моєму, і зараз третій раз роблю. Попросили. Це теж балаклійська, по-моєму. Да, сорочка. От. І ось одну. Зараз я вже вишиваю гілки. От більш мілкі, тканина мілка така, от зараз вишиваю. А тут просто попросили, що дуже люблять фіолетовий колір, то я добавила оці обманні Червячки, наші. червячки. Наші обманні цілячки. Ну, вони гарно, да? От, Галина Угу. Васильівна, що у вас вони лягли гарно на сорочку, що тут вони лягають. Оце сорочка, у мене тут два комп'ютера, і на одному я оригінал цієї сорочки не підібрала. Оцю сорочку з зірками я відтворювала вже теж двічі. І оце один раз. Це Богодухівська, по-моєму, да? За зразок взяти. Богодухівська, по-моєму, З так. Тільки я Тимофіївки. тут додавала
Тільки тут я додавала це теж. От, ну, от ми вишивальщиці любимо цікавого додати. Тут я додавала взагалі чернігівське змережування. Ну, воно так дуже гарно лягло. Треба було подовжити, треба було оздобити. І ось це поїхало. Це для харківської жінки, вона для дочки заказувала. Такі от зіркові сорочечки. От. Тепер, а і ж, касаємо чоловічих сорочок. Дуже народ хоче білі, ну, білі чоловічі сорочки, а які орнаменти? Нема. Я дійшла до чого? Я беру уставку з жіночої сорочки, ставлю наперед чоловічої сорочки, і, мабуть, так вони і робили, бо орнамент таке йде. Вона дуже, і ось так я відтворювала чоловічі сорочки. Ну, як можна сказати, от дайте мені слобожанський орнамент, та немає їх тих слобожанських чисто орнаментів. А таким способом, вроді, і орнамент слобожанський. І оце, це з уставки балаклійської сорочки, ось чоловічу я і добавила. От так от. Дуже класна ідея і дуже логічна, коли дійсно ну, якийсь шмат інформації Та, не і... падає. Бо всі сорочки, що я от позбирала чоловічі по Харківщині, вони всі, ну це вже брокар, брокар, взагалі жодної Брокар, білої по брокар, їх білому, нема білих. але вони ж таки були колись. Це просто ми вже ну, Так, втратили цей знаєте, я була знайома шмак. колись, я на виставці «Благословенна Україна» зустрілася з покійним Олексієм Долею. І він тоді сказав, ну, об'їздив багато, він сказав, що чоловічих сорочок чому мало осталося. Бо чоловіки, каже, доношували їх до дірок. Це баби, каже, і ховали їх в сундук. А чоловіку, як спочатку святковий, а потім поносив, а потім на полі стер, а потім з тої чоловічої, каже, переробляли у дитячу. І воно так і відходило. От. І тому їх і оставалось, видать, мало. А ні, ну воно логічно. А звідкіля вони брали зори, Галина Васильівна? Звідкіля вони і брались. І вони йшли там десь на уставку, а десь, ну. Десь Це ми компонували. з вами підходимо до теми, що насправді не було закріплених чоловічих і жіночих узорів. Оце Абсолютно, фейкова тема, яка постійно мусується якраз фейковний, в день да, дубових листочків про на дубові чоловічі, на листочки. жіночих Навіть сорочках повно. наша колега Анна Рогатинська, кому цікаво, ви будьте знайдіть, в неї на сторінці є цілий альбом, присвячений жіночим Дубових, сорочкам з да, дубовим дубові сорочки. листям. І ми тоді підкидаємо екземпляри, їх там вже штук 40. Тобто не було закріплених за чоловічими і жіночими сорочками якихось там, ну, принаймні, міцно закріплених не було символів. Іноді це можна десь побачити, ці тенденції. Але от те, що зробила пані Тетяна, ну, от дійсно, логіка така, да? Оці геометричні орнаменти з уставок, вони абсолютно логічно на манишку, якщо людині зараз Лягають, лягають. сучасні хочеться саме в такому стилі вишивки, вони абсолютно логічні. Це от вам приклад, як грамотно заповнювати оцю нішу відсутності інформації зараз, як це не похибити проти історичної правди і все ж таки викрутитися, ну, знайти якийсь вихід. Так. Ну, а наостанок покажу вам це мені Ігор Перевертнюк колись прислав з Черкаської Лозової, там, де моя баба жила, де мої всі. У нього в колекції є рушник. Шикарний просто. Я тепер, це розова мечта, повторити його, тканина є все, часу нема, То що, продається. кролики вгорі, чи то якісь птахи? Ро, То кролики. тут, зараз я отак от збільшу А, і кролики, протягну. да. Тут і Кролики. зайчики, тут і птички якісь, і чого. Ну, пардон, можна я отут якби однозначно видно, що І пам... це весільна тематика цього рушника. Так, о, Оці двоє є. сосонки, гільця, двоє голубів, Да. та й кролики теж зустрічаються саме на таких от, ну, сорочках молодих жінок і на рушниках. Красивезний, Да. да? Вообще цікавезний. Ну, Давайте. це я і все. Я, вибачте, я може більше хотіла балакати. Все, у мене просто якраз поки все це йшло, позвонив син, їх на бойовий виводять, і мене дьорнуло трохи.
Все, пані Ось. Тетяна, відпочивайте. Дуже вам дякую. Ви сказали всі головні думки, які я сподівалася почути, і те, що це в ваших руках, і те, що вже є ціле покоління ваших послідовників, і їм є що копіювати, а ви навчайте. Це головне, не кидайте, будь ласка, це дуже класно. Уляна у нас молоденький, але вже дуже відомий теж майстер. Причому людина талановита настільки з усіх боків. Мало того, що вона вже з нами там співає, виступає, малює, захоплюється каліграфією. Насправді більше всі її знають саме як майстриню, яка в різних таких вже видах народного мистецтва себе дуже гарно проявила. І вона прекрасна вишивальщиця, професійна вишивальщиця, теж ну, і ми до неї зверталися. Але от недавно одна робота Уляни просто фурор мала. Ми були на концерті в музеї Мончара в Києві, і там Уляна продемонструвала плахту, яку ткала. Ну, по суті, мати ваша, да, ткала, чи ви разом так би допомагали? От я ще коли знала, що от сімейна така в них традиція, спроба реконструювати, відновити плахту. А фурор в Києві вийшов тому, що це був зразок, коли люди дуже відповідально підійшли саме до якості ниток і до того. Розумієте, от такі складні речі, як плахта, вони мають не лише колористикою, там узорами, орнаментами, там довжиною, шириною відповідати традиції. Ще важливо, яку форму зберігають. Я, наприклад, люблю теж згадувати, так як вам сказала, що, наприклад, більшість святкових сорочок там підсмикували. Да? Це просто була така традиція носіння. Така демонстрація святковості сорочки. І так само, наприклад, плахти моєї бабусі, вони коли складалися і зберігалися в скрині, і коли їх після того витягали і вдягали, вони зберігали оцей спосіб закладення складочок. І плахта, і я розпитувала це про цей момент старих людей, і вони казали, що це був така мода певна, що плахта має стирчати такими кутами, розлітатися, що її не можна складати будь-якось і потім якось так носити. Що ці всі моменти, як зберігаються речі, вони також впливають і на традицію носіння. І оце якраз ці кияни хопилися роздивляти і щупати Улянину плахту, яка на ній була тоді красива, бо вона виглядала. Ну, жорсткою і так, як треба. Ну, добре. Коротше, попросила Уляну розказати, як вони мучилися над цією плахтою. Це дійсно дуже трудомістка теж робота, довга була, де вони шукали орнаменти і до чого це все дійшло. Добре, я рада всіх вітати. Такі знання і визнані люди. Маю честь серед них трохи розповісти про нас. Почалося все так дуже прозаїчно. На одному з фестивалів моя матуся побачила, ще тоді решетилівська фабрика працювала, і вони привезли плахну тканину. От. І дуже їй захотілося мати плахту, хоч таку. Але ж, ну. Хотілося це зробити самої. От. І отак почався шлях, такий великий шлях, бо це було ще в 2002 році. От. І почалося з того, що вона вивчала просто пояси, як зробити. Ну, тобто не великий, да, одяг, а просто пояси. І отак от вона вміє на різні технології і різні станочки там: на бардачку, на ниту, на дощечках, плетені різні пояси, на качалці. Ну, от таке вона все володіє. Ну, потім це так потрошку підбиралося до такої мрії, як плахта. От в 17-му році до нас потрапив, ми купили великий верстат, на такому, що можна там 1,5 метри тканину, але ж він дерев'яний, такий великий верстат. І почалося, я бачила в різних музеях, ну, я вже тоді була і в музеї Сумцова, і в Красноградському була музеї, в Чугуївському ще була. От, і, тобто бачила різні, в мене вже були якісь фотографії, вже ж потрошку збирали ці всі фотографії для відтворення. І от захотілося, ну, от, я думала спочатку фотографію всім показувати, але ж, ну, на фотографії не видно, яка вона. Ну, А, давайте ще до того, вживу, ми як... зрозуміли, ви так це, да. Буде це все вживу. Я ще вишила до того. Це була теж така, ну, хоча б, як ми не можемо його виткати, то хоча б вишити, але ж це так довго. Я вишивала її півроку. Ну, от оце вона така. Ну, це так, це вишита. Ну, вона, бачите, така вона, тканинка. От. А оце саме ткана. Оце була перша ткана плахта. Оце вона така. От бачите, вона темненька, на темній основі. І дуже великі оці кратки,
Ну, от з цієї і почалася, якби все і почалося. Наступна була, ну, бо коли заправляєш на верстат, то треба ж там зразу велик, багато заправляєш основи. От то перша оця, а це вже друга була, вже теж. Ну, такий, як бачите, розповсюджений малюнок. Такий був, що в різних музеях я бачила, і на Полтавщині, і на Харківщині, і в Чернігівщині такі були, то ну таке. І почалося, ну, підбирання ниток, бо ми бачили і нам присилали старовинні зразки, там така тоненька нитка, дуже тонка, і вона ще, ну, мононіть, тобто вона ж скручена не так, як зараз, да, в нас вдвічі скручені нитки продаються, а в одну. От. Вона така тонка і міцна. Для ткання треба ж, щоб вона витримала, і потім вже ж була саме ізделія, воно було жорсткіше. Ну, от бачите, воно ж там, ну, не складається в такі складки, воно, ну, так дуже жорстке. От. І оці нитки були в харківська ткацька фабрика Владі, але ж вони дуже товсті. Ну, тобто, бачите, товсті нитки, значить, і малюнок буде товсті, ну, великий. Хотілося зробити більш подібне до репліки, тобто, щоб отакі кратки були, от як саме до цього ще й замовники теж Можна у я вас нас. переб'ю, бо це якраз я останнім разом, от ми переписувалися з Уляною, і я накидала їй пару фотографій. Я якраз, ну, насправді ми дуже мало маємо відомостей про якісь велику кількість зразків слобідських плахт, мало. Так, люди старі десь там, особливо там в глибокій провінції, там от Наталочка Олійник же ж якраз про свої шевченківські розказала, що згадували старі люди, що носили плахти. Але які вони були, ми абсолютно не уявляємо. Єдиний такий, ну, як косвіне, да, свідоцтво про те, як виглядала плахта, я бачила на фотографіях сім'ї Алчевських і Хоткевича театру. І звісно, що це не зовсім достовірне свідоцтво, але, ну, принаймні про сім'ю Алчевських ми знаємо, що вони намагалися не просто були патріотами України, зокрема і слобожанами патріотами. І я ту ж там Христю Алчевську і старшу, і молодшу завжди бачила саме в таких от харківських костюмах. Тобто, скажімо так, можна більш-менш довіряти цій інформації. І якраз на цих фотографіях от плахти з таким от саме дуже крупним оцими клітинкою. Я ще тоді звернула увагу, що дуже крупна клітинка. Ну, сподіваюся, що це щось таке наближене до нашого. Хоча я думаю, що просто плахта в нас ужитку настільки давно пішла, що важко стверджувати на 100%. Ну да, ну просто ще взагалі питання про джерела, це дуже велике питання, бо ну, от ми придбали станок, да, а як що з ними робити? Мало книжок, дуже мало. От в мене просто тут є матеріали, скільки там, шість книжок, да, де хоч трошечки розповідається про ткацтво. Ну, от мама шукала дуже багато в інтернеті, як заправити цей станок, як зробити оці кратки. Прибираючи в кожну цю краточку, вона сиділа. Ну, це довго, дуже довга і велика праця. Ну, таке, теж все сама самотужка якось отак. Якщо були б вчителі ще якось дожили б до нашого часу, як це все робити. На жаль, це все самотужки якось познається. От, а от ту таку, я думаю, ви можете ще й пізнати. Отака є. Вона зроблена як по взірцю з інтернет-ресурсу «Відкрита скриня», де якраз Ігор Перевертнюк є там фахівцем, який її контролював. Да? От. А, це, мабуть, ви вирішили. Да? Отак, так, отак. Та ми ж не знаємо, ви Це ж є показуєте, як там правильно. це Чернігівська плахта з Ніжинського. От. Отака вона є. Оцієї плахти і от ті, що були спочатку, да, то отут дуже маленька краточка, бо тоненькі нитки. І ці нитки мама виписує з Англії, з Італії, тобто це такі нитки вже не нашого виробництва, і вони, ну, дорожче коштують. От, і тому, по-перше, матеріали, да, по-друге, велика праця, яка. Ну, тобто, це така, ну, дорогоцінна, якби, річ. Отак. Ну, ми робили скільки це? 2 роки тому за 11 тисяч станок. Тобто ж є станок, а є повна плахта. Да? Повноцінні. От, то це
Да. Да, тобто це дуже така дорога колекційна річ, і а з іншого боку, якщо є шанс це зробити в межах якоїсь там своєї традиції, то яка тим більше зникла, то вона дуже виростає ще більше ця ціна, бо це виходить теж артефакт, хоча і сучасного виготовлення, але фактично артефакт. А ще хотіла показати ту ж плахту, яка саме оце тоді була в Києві. От вона повна. Це така повна плахта, здорова, велика. Так от. Не знаю тут, як воно все буде, це видно. Видно, видно, видно. Красива, гарна Так. плахта. Така, І теж бачите. я просто ділюся враженнями, що вона тримає форму, там же крила, які підігнати можна, да, заправити. Оця друга частина О. плахти, що вільно звисає, вона або так звисала, або ці крила підгинали наперед і утворилися, от, власне, воно так і називалося, плахта з крилами. От. І це дуже залежить якраз від жорсткості тканя, результату. Бо якщо тоненька звисаюча матерія, вона не буде ці крила тримати. А якщо воно все правильно зроблено, то вони так красиво по бокам стирчать. Це була така мода свого часу. Я теж, так, нещодавно зацікавилася, пробачте, не можу сказати, ткацтвом. Так, на такому, скажімо так, ручками все, бо ще немає ніяких матеріалів, у мене де нічого. Мене цікавить таке питання, чи є у вас, наприклад, зроблені майстер-класи, навіть платні? От у відеоформаті в якомусь. Чи може ви плануєте? Особисто мене цікавить плетіння бердечком, чи вірніше ткацтво бердечком і на дощечках. Я так розумію, дощечки це то, що дати чотири чи там форматі, так? Чи робите ви майстер? Оце мене цікавить. І де їх можна побачити чи придбати навіть ці майстер-класи? Ну, мама робила Дякую. такі, в Харкові проводила такі майстер-класи, бо все ж таки краще вживу. Такі ще в записуванні майстер-класи ще не робила. Ну так, якщо цікаво, в принципі, я думаю, можна це зробити там, саме для вас там записати це можливо. Якраз пані Валентина Ануарова Лісоколенко, яка була таким активним нашим зараз і слухачем, і задавала питання. От це відомий наш теж народна майстриня, реконструкторка традиційного одягу. Вона з Полтави, і я коли формувала програму цього семінару, от мені хотілося, бо минулого разу в нас кияни таку високу планку взяли, що якби хотілося зрозуміти, чи є в нас ближче щось таке. Вірніше, я знала, що є. Тобто люди, які трошки ближче до саме нашого регіону, традиційного вбрання. Більш того, пані Валентина, ми з нею теж ділилися матеріалами, вона теж бачила очіпки, зокрема, з мого альбому, і вона реконструювала. І вона нам зараз буде розказувати саме про цей елемент традиційного вбрання і про блискучий успіх, як вона це впровадила в сучасне життя. Бо вона виготовляє очіпки не лише для того, щоб носили там учасники гуртів фольклорних і красувалися. В неї повно на сторінці фотографій, як очіпки вносять в повсякденному житті дуже красиві жінки, які її замовляють, і вона їх так блискуче все робить. Добрий день, шановне панство. Починаючи свою діяльність, це на початку 2000-х, я вагалася, що ж мені розпочати. На ярмарках все було, все, вишиванки, будемо казати, навіть я не скажу, що були вже така кількість реплік там керсеток, але вони були, продавалися автентичні. Тобто, думаю, чи вже і віночки, будемо казати. І я замислилася, а чого ж немає очіпків? І якось я так, ви знаєте, думаю, як же ж його почати, де взяти матеріал, щоб це все, як кажуть, створити і започаткувати. І тут мені одна жіночка дає на зразок такий, вже, як кажуть, не 100-річний, а 120, да, будемо казати, річний
чіпок парчевий, і я з нього і почала. Я його ще й реставрувала, і таким чином воно пішло. На початку робила якісь, будемо казати, і осучаснені, люди брали і до сучасних суконь. От, і таким чином я заглиблювалася, потім працювала на у фондах, досліджувала на у фондах і Києва, і у нас краєзнавчому. І також мені дуже багато хто знав, купляв, наприклад, ті, що люди за кордоном через мене купляли, я ці опрацьовувала очіпки і відсилала, будемо говорити, або навіть і реставрувала деякі речі, так само і віквінки, і одяг. І таким чином у мене все збільшувався ці колекція. Я також і робила, тут же робила і ці крої, замальовувала, описувала, все це робила, бо вже на той момент я хотіла, щоб це все було виданням, і в один прекрасний момент, щоб жінка мала з любого регіону собі пошити той очіпочок. Я вам так трошки текстом, там загалом очіпок є собою шапочку вшиту з бавовняної, вовняної шовкої тканини. А так, а в деяких місцевостях із парчі, таким чином, що є і задній бік, який припадає на потилицю, має розріз, що затягується мотузкою. Ну, тобто, щоб воно було на декілька навіть розмірів. І дозволяє заховати волосся. У Полтавській і Харківській губерніях верхочіпка робили складчастими. Ну, тут у мене показано воно такі, бо як складчастими, але все-таки прошити і між ними є такі протягнуті оці... Ви мені кажіть, коли наступний кадр. Добре, ви керуйте процесом, а я буду демонструвати. Як кажуть, мотузочками. І воно верх гарно тримався, і такі вони були міцненькі. От. Що потім, що до більш такого святкового, будемо говорити, більш я підготувала до Харківського, це у мене був зразок під номером 2 з Харківського історичного музею. От у свята поверх парчевого чіпку вив'язували шовкові хустки. Тобто цей очіпок, він видно, що оці... Пані Олегіна, вибачте, будь ласка, ви подивіться на екран. Я ваші номери листів, ну, зібрала в купу. Чи я правильно показую? Ви ж дивіться, я правильно показую? Оце наступний, да? Так. Ага, добре. Керуйте процесом, бо я так сама не наважусь. Очіпки шили з невеличкими вушками, попереду місяця подібне півколом, ну це як коронкою, яке нагадує коронку. Правильно, оце номер, оце це те, що взято з Харківського музею і відшито. Тобто тут квіти, ви бачите, вишиті, то були, як ото на парчевому старі, я зараз покажу. Зараз покажу. Я взяла ось з такої, чи видно мене? Видно, да? Так? Ось оці квіти, вони виткані, це парча дуже давня, і з них вона привезна з-за кордону. І оці квіти я взяла за взірець і почала вишивати. Ну, тобто, така у мене ідея виникла і також і на цих запасках. От. Так, що далі у нас? Теж притаманне Харківщині, цікавий очіпок сідловий. Да. Також з двома місяцеподібними півколами спереду та на потилиці нагадували сідло.
і мало назву сідласті. До речі, знаходили їх на Сумщині, але на той момент це була Харківська тоді губернія. Так, цей зразок я взяла з видання Косміної пані Оксани. От, і зробила таку репліку. Наостанок, там ще, якщо я не помиляюсь, я вам, да, оцей теж він сідловий. І там, якщо я не помиляюсь, ось оцей я давала вам, бо я за нього. Ні, ту ви не переслали фотографію. Я за оцей. Я завтрішечки розповім. Так, у будні вдягали капор, пришитий на ваті очіпок, сицю, овальної форми, зверху сплюснутий і прикрашений складками. До голови його притягували двома широкими стрічками, які обвивали голову і зав'язувалися на чолі. Тобто тут уже оці стрічки, вони були як декорація. А раніше вони могли, ну, тобто, так, як виконували таку функцію, як зав'яз. От. Але на цій моделі я бачу, там же стандартні оці зав'язки позаду є, правильно, що стягують під параметри індивідуальні. Так? Оце ж. Чесно, я вже не пам'ятаю. Ну, там щось чорненьке, похоже, що такі вони є, зав'язки. Бо це суто було вже ця модель теж з Харкова, це мені вже Людмила Шефель, яка сама харків'янка, але в Канаді, і вона надавала мені зразки, і я її оце відшила такий, теж, бачите, притаманні оці отакі зав'язки широкі, вони теж мали функцію, от, і якоби притягувалися і зав'язувалися на ці на лобі. Оце теж було, це Харківщина. І ось отакі, чи я не пам'ятаю, чи я вам на... Ага, це кораблик. Давайте, Ні, давайте, це ну давайте до кораблика вернемося, так. Да. Да. Оце ще те, що теж притаманно. Необхідно згадати ще про кораблик. Це я читаю з цього Федіра Вовка. Це невеличка шапочка довговато округлої форми, краї якої дуже є, щільно прилягають з боків до тулії. Спереду і ззаду вишивають, вивищуються і загострені вгору лопатями. За часів козацтва такі кораблики, зображення яких у різних видах можна знайти у Рігельмана, були у великому вжитку. Тоді їхні передні і задні кінці робили іноді роздвоєні. Це, до речі, ближче вже до Дону. Там були такі аж чотири отаких ріжки. У нас чого на голові було щось подібне до чотирьох вушок або ріжок. Ці кораблики робилися з парчі або оксамиту, закоти з хутра. До нашого часу збереглися подекоти на Харківщині. От. Оце робила я теж на Канаду, перепрошую, на Штати. Там цілий, як кажуть, стрій робила, кунтуш, оце кораблик, і замовляли навіть черевички у нашого тут майстра, який робить за старим зразком. І оце ж, да, вишивку робила з цієї доби козацтва, там книжечка. Оце отаким чином. Ну, а так і займаюся очіпками, можу ось показувати, дивіться, що в мене є, я теж так буду в руках, що ці форми багато беру, не тільки те, що багато в мене через мої руки прийшли, а багато я роблю і за
картинами, за мальовками Сластіона. Оця квітка, яка взята з оцієї старовини, оцього чіпічка. От. І цей елемент вишитий на запасці. От, бо якби неможливо золоту запаску придбати, не кожен і може, а відтворити її, щоб приблизити до того часу, як воно це було. Оце от таким чином я також її на очіпочках стараюся десь отак зробити, щоб ці елементи вони Я відповідали бачила зразок пісні. оцієї парчевої вашої красивої, ну не вашої, а полтавської запаски, оцієї парчевої з квітами за 15 тисяч на Віолеті на аукціоні. Так що да, це далеко не кожен може собі дозволити. Причому це ж не основний, якби це аксесуар, все ж таки, ну тільки частина Да. комплексу. І очіпки так само дуже дорогі, і це, бо вони рідкісні, і оце воно таке є. Да. От. Ну, оце єдине, що я можу вам показати, що це ще теж осі відтворене за Ігорів Перевертнюк, де, за його зразком його чіпка, зробила теж таку, це Слобожанщина, наразі Охтирська область, це теж Слобожан. Оце отаке, що я могла. І, звісно, я робила і ці вінки. Оце все репліки вінків різних регіонів. Все те, що тримала в руках, мені надавали, наприклад, або хто був в музеях, чи мав особливо в своїй колекції власні, чи фотографії, все, що я старалася зробити, і отак зараз є оцей збірничок, такий Це набір, листівок. не набір Оце листівок, дуже. так. Да. Набір листівок. Оце хочу сказати за оцей очіпочок. Цей очіпок з затопленого села Глобина, де залишилось два зразка. Я зробила тільки один, ще другий. Він як жабкою зроблений і дуже рідко зустрічається. І оце зараз, ну, всі ті, що очіпки, тобто за кордоном повна моя колекція, я ніяк її не можу тепер після війни забрати. Якщо далі вона піде, я б з задоволенням, хай би вона далі там ходила собі, але дуже багато. Там оце залишилось. Оце отакі полтавські, це я так швиденько можу, оце отакі, ось збірник таким гребнем. Оце ось Черкащина вишита, два таких очіпка. Це Чернігів, це уже Пославський мені Андрій давав зразочок. Це Вінниця. Це у нас Житомир. Хмельниччина. Ой, вибачте, Нічого, мені нічого. Ми ж нещено. бачимо підписи, да. Да. Це смужкова шапочка і ось така Київщина. Це такі в мене. Ну, зараз працюю більше на замовлення, хочеться і щось нове. То стараюся. Так що дуже вам дякую за увагу. Я головне таке резюме цього сьогоднішньої зустрічі – це момент, коли ми своїми руками даємо життя. І до цього треба рухатися і шукати, заохочувати таких людей. І прекрасно, що є і тепер завдяки технологіям і проєкту цьому цифрової книги «Країв» є можливість це зробити, хай з помилками, хай на дуже простому рівні, але це дійсно величезний крок вперед взяти і зробити. А такі майстри, як наше
барсуки сімейства, як пані Валентина, пані Чорна, вони підкажуть, як це технологічно, вже маючи такий колосальний досвід. Власне, можна спочатку вчитися їх не турбуючи, бо заходьте на фейсбучні сторінки, ці всі майстрині діляться інформацією, якби хай вона не систематизована там в майстер-класах, але дуже багато, я принаймні з задоволенням завжди читаю, дуже багато таких от приміток, якихось коментарів до цих етапів реконструкції. І це якраз оті напрями, куди нам, на що нам треба звернути увагу. Бо говорити про наші невмирущі традиції – це одне, а робити так, щоб вони зали, зараз – це друге. Це дуже важливий такий момент. Так що давайте просто пробувати. Всім дякую.